Всім привіт, друзі! З вами Everdancing. І нарешті ми дочекалися цього дня. А саме сьогодні, дорогі друзі, ми отримали лонг-лист нацвідбору на Євробачення 2026. Тому, дорогі друзі, відразу вам хочу нагадати, що підписуйтесь, поставте, будь ласка, лайк відразу, а також напишіть, як і кого ви найбільше очікували цього року, і хто вам подобається з лонг-листа. Дорогі друзі, сьогодні я не буду один коментувати цей лонг-лист. У мене будуть, дорогі друзі, гості, про які я вам писав в своєму телеграм-каналі. А отже, я вам їх презентую. 3, 2, 1. Дорогі друзі, сьогодні зі мною знаходяться 2 єврофани, а також 3-я єврофанка, але водночас артистка. Єврофанка. О, кстати, так. І, звичайно, фіналістка нацвідбору на Євробачення 2024, співачка, сонграйтерка, неперевершена Анка. І також 2 єврофани, одна з яких колись була також, скажімо, в колегіум OGAI Ukraine, а зараз, знаєте, така стала собі модельєркою, жінкою, яка ходить на всіх, скажімо так, Fashion Week. Це Ірина Вірник. Ну і також, я думаю, що не треба його представляти, але наш президент OGAI Ukraine колись там був, скажімо так, Владислав Стеменченко, і також єврофан, якого ви знаєте вже багато років. Вітаю, дорогі друзі! Вітаю! Дякую. Після слова «гості» хотілося «гості». Хай лунають тости. Хай лунають тости. Так. Всім привіт. Бачу, що ви пишете, значить всі чуєте і все бачите. Це прекрасно. Поздравіть, хто не бачив, честь всім. Ну добре, дорогі друзі. Давайте вже, скажімо так, до діла переходити відразу, щоб нікого не затримувати. Ви вже бачили лонг-лист, який складається з 15 учасників. Давайте спочатку ваше просто загальне враження, а потім вже прийдемо коментувати вже кожного окремо, скажімо так, перемивати кісточки. А ми будемо руку піднімати, хто говорить, чи як, щоб каші не було. Можете руку піднімати. Давай, Анка, кажи, як ти вже почала. Можна я? Давай. Коротше, моє вокальне нутро, виключимо мене як артисту, включимо просто, як, знаєш, музичного слухача і так далі. Я прям капець, напевно, перший раз ладно, з 24-го року, коротше, аж за рік, дуже кайфанула від учасників. Мені здається, що це просто капець. Я не знаю, як там у кого, кожен хай каже, не знаю, які у кого очікування, але я прям реально дуже кайфанула, тому що я люблю, коли сильна конкуренція, сильний рівень, сильне змагання. Ну і ми знаємо, що там багатьох топових там артистів не взяли. Тобто це теж багато про що говорить, що дуже пісні сильні. По-любому. Я так надію, що вони сильні, потім поговоримо, зберемося, обговоримо пісні. Ну, коротше, я дуже прям задоволена від учасників. Вообще, коротше, кайф. Для мене просто радіє моя маленька душа. Так, це правда. Я теж люблю, коли, знаєте, сильний є відбір, коли є реально потенціал. Знаєте, що не є один артист, який вже просто відразу знаємо, що це буде переможець і все. Ну, хоча ми про це ще поговоримо. Хоча ми, я думаю, знаєш, це вже було, я проходила такий досвід. Але, добре, давай, Іра, бо я бачу, тебе також є що додати. Так, бо Семенченко буде найбільше говорити. Я дякую за цей представлення. Подивіться, як Ден представляє нас. Анка, в якої є робота, а ці двоє, вони просто фанати, вони ніде не працюють, тупо сидять і чекають лонг-листи. Все, цілий рік абсолютно. Влад, мені здається, навіть просто під ареною сидить, чи під Євроклубом в Австрії. А хіба воно так не є? Такий в палаці, коротше, безхатько такий сидить. Мені чомусь здається, що ми можемо назвати, що Джері Хейл все ж таки топ-артист, тому що вона такий, в мене стільки любові до неї з'явилося і поваги з того, що вона робить і як вона масштабується. От масштаб відчувається. Тобто зараз найгарячіша артистка, тому мені якраз дуже очевидно, хто тут фаворит. Також я бачу Мона Кейт, це, я так розумію, її перша така публічна буде показати своє
соло. Я реально чекаю на це. Загалом, мені здається, все ж таки відомі імена тут є. І це класно, що люди не бояться повертатись, бо в нас, пам'ятаєте, ой, вже третій раз ходить, капець, все, фу. Коротше, ніякої йому То кар'єри. буде четвертий раз ходити. Ой, про кого ж це ти? Уявіть, якщо б так фанатів звільняли. Вже третій рік приїхав, все, Семенченка на кладбище вже відвезли. Да, так, Семенченко, а ти що скажеш? Давай. Ні, я швидко скажу, що Ні, раз швидко, бо мало бути загалом. I know, да. Я, коротше, в захваті, да, я так само в захваті, і дуже чекаю на Адамчук, Молоді, Лауда, це теж мої любімки, і якісь сюрпризи, люблю сюрпризи. Окей, давай, кажи. Ні, ну я, звичайно, в шоці, я дуже радий поверненню цих всіх артистів. Взагалі я радий, що хтось повертається на відбір. Нарешті він переходить на цю тему, коли, типу, це не страшно представити свою музику, плюс всі знають, що відбір дивляться і за кордоном, тому, типу, загалом мені все подобається. Типу, я дуже щасливий, по-перше, за Джері Хейл, по-друге, я дуже щасливий за Монокейт, ви самі знаєте. І, ну, Лаут ще з дитячого Євробачення на відбори ходить, ну, типу, ну, вже пора. Ну, а зараз поговоримо про всіх. Так, це правда. Ну, загалом, скажімо так, повернення в нас, як завжди, є. Хтось вже приходить третій раз, четвертий. Подивимося, чи вони переможуть. Але, так як ти вже Влад сказав, іноземні фани кричать, пищать, тому що... А до речі, загалом... що іноземці кажуть про Long Ну, Flash? іноземці, як я перевіряв оцей весь сьогоднішній день, дуже щасливі саме, що Джері Хей повертається, і пишуть загалом, що Україна йде за перемогою. Навіть Але, більше, ніж за Гоей радіють, да? Так. Ну, Джері Хейла більше за все люблять. В неї дуже класний піар, і взагалі оця її промо-праця з іншими артистами, як вона себе веде, які колаборації. Класно, молодці, тупо плескаю. Так, а міжнародні фани загалом дуже радіють Джері Хейл, ну і, звичайно ж, Каті Павленко, але також раді бачити нові імена, про які ми зараз також поговоримо. А зараз, друзі, скажімо так, буде маленька хвилиночка де ми ще раз передивимось, як Джамала оголошувала всіх лонглистів. Поїхали! Привіт всім! Ну що ж, цей момент настав. Я, як музична продюсерка і Суспільне, ми можемо вже оголосити наш лонгліст. І це справді була неймовірна подорож, де я прослухала 451 унікальну заявку. Це ваші пісні, ваші демки. І я дуже дякую вам за кожну історію. Ви народжуєте сьогодні нову музичну історію України. Ви народжуєте сьогодні новий, може це гучно звучить, новий фольклор України. Тож дякую вам всім, хто надіслав, всім, хто поділився. Попереду дуже багато роботи. Доробити тексти, аранжування. Я особисто хочу, щоб кожен голос максимально звучав потужно, епічно. Моя задача як музичної продюсерки — розкрити кожного виконавця, його природу. Тож, перегони починаються. Всім hello! На зв'язку Енстей з міста Енергодар. Моя унікальність у вмінні передати жіночу силу, красу, харизму як в ліричних піснях, так і танцювальних. Унікальність моєї пісні цього року у поєднанні цих двох настроїв. Обожнюю таке. Тому буде сильно, буде красиво, буде впевнено. Обіцяю. Ще почуємось. Ну і давайте відразу, дорогі друзі, будемо ж коментувати. Перша учасниця лонглиста – це співачка Енстей. Енстей, дорогі друзі. Може, що Настя? Енстей, дорогі друзі, співачка – це хто не знає. Скажімо так, коротко про неї. Я деякі, знаєте, такі нотаточки зробив. Ну, скажімо так, відома своїми каверами загалом у Тік-Токі. Брала участь в «Голос Діти» в 5-му сезоні, в 12-му вже в дорослому сезоні. З того, що я знаю, ще також брала, вроді би, якщо я не помиляюся, участі в цих співочих дуетах, але це мені так воно десь так мількнуло, і оце, я думаю, чи це правда, чи це ні. Але загалом співає, Ти загалом... ще дещо не додав, знаєш що? Була б як вокалісткою молодих минулого року.
Вау! Оце, кстати, дуже Да, ми з нею класно. пересікалися, і я Дякую. реально я розуміла, що вона казала, що вона хоче. І я розуміла прям, що вона має бути. Ну, типа, вона божественно співає, вона технічно Мгм. пісець просто співає. Я навіть не знаю, яке слово передати. Вона просто божественно Вау. технічно. Ну, це цікаво. Дивіться, ну і загалом вона поєднує, так як вона сама вже говорила, пісні, де поєднує, знаєте, таку жіночу силу, але також танцювальну енергію. Тобто, знаєте, такий мікс таких, знаєте, танцювальних мотивів плюс ну, таких ліричних. Що ви думаєте? Чи ви знаєте загалом цю співачку, чи ви чули щось про неї? Тому що, якщо чесно, для мене це відкриття. Я просто «Голос країни» не дивлюся, тому, наприклад, цю співачку не знаю. І для Але- кого я там співала, якщо ти не дивився? Ще й в Польщі. Але мій сезон я передивився вже тоді, коли з тобою познайомився. Але я говорю саме зараз. Я, на жаль, не знаю. Але якщо ви щось знаєте, мені цікаво. Ось пишу, що в Крилата Крилата була на беках. Вибачте, да, то Каріна була в цього, в молодиця в Так, Крилатої, да. Анка завершує свій етер своїми брехливими сказаннями. Ні, жартую, звичайно. Дякую, Монотайп, що ви поправили. Це класно. Крилата. Ось, ти тут, привітики. Так, тому це чудово. Добре. Анастасія, хтось знає взагалі? Боже, вибачайте, Анастасія, хтось знає про неї чи ні? Давайте, по черзі вже, давайте, Ані. Анка, Давай, давай. Влад, нехай Влад Аня, каже. Ну, добре, каже. Ні, то в тому та й справа, що я не знаю. Я підняв руку до того, як ти запитав, але я для себе її відкрив. Вона мені сподобалась. Я сьогодні вирішив послухати її пісні. Мені подобається, Мгм. що в неї дуже так якісно звучить музика, в неї цікавий голос, і мені дуже сподобався трек, який називається Мій хлопець лох. Я думаю, Я ну також все, щось слухав. це просто це може бути Грісана цього року, розумієте? Типу, тому в мене якісь надії в цю сторону, щось типу Не танцювальне, згадуємо про провокативне. Грісану в цьому етері. Але, типу, от щось може бути таке, типу, танцювально-провокативне, знаєте? Ну да, мій хлопець Лох, це вона переклала «Время і стекло», зробила в неї, в принципі, більшість всього на каверах. Я її давно знаю, і я ще коли там в Музварі теж допомагала Льоші там плейлисти робити і щось, ми коли її просто побачили в інтернеті завдяки каверам, оце от, боже, ти будеш стрілити гаунцем, вона дуже розлетілася, я не пам'ятаю цю пісню, вона перекладала, вона знову ж таки, вона весь час перекладала і багато робила. І потім от якось саме з авторськими піснями вони не дуже там залітало, щось там виходило, а от кавери в неї розносилися скажено, і вона дуже харизматична, і вона співає, я ж кажу, просто божественно. Ну, типу, я не знаю, що буде за пісня, але по факту її техніка, ну, типу, така висока, що це капець, і дуже цікава по голосу, по обробці, по всьому. Ми з нею теж багато виступали разом, вона була на Music Box як новий артист цього року теж виступала. От від Music Box вона вже виступає, не знаю, чи в неї хтось займається чи ні. Но вона прямо от, ну да, поки відома каверами, але вона дуже потенційна. Ну, це цікаво. Це нове ім'я, яке з того, що я знаю, вона працює. Вона вже не нове ім'я насправді, просто можливо в Там колі вже Євробачення. Я саме кажу про відбір, саме загалом, як на мгм. полі Євробачення. Так. З того, що вона працює в інді-поп, це також для українського, скажімо так, ринку не дуже таке, знаєте, прям суперпопулярне. Зазвичай люди просто працюють або в попі, або танцювальному. Треба послухати, що ти так. маєш на увазі інді-поп. Ще раз? А, це вже моя черга. Я просто не почув, що сказати. Я маю на увазі саме за жанр інді-поп. Вона сама колись там також це характеризувала. Іра, а ти знаєш цю співачку щось чи ні? Я не знаю. Я думаю, що Анка, я думаю, що тут всі вокалісти сильні, тому що Джамала обирала. Вона завжди така. Давайте вже не гратися в це, ти в ноти не потрапляєш, ти там щось не витягує, так просто відсіла зразу. Я ще думала, знаєте, тоді, коли вона така, ой, нарешті, я переслухаю 451 пісню, після цього подзвонила всім нормальним людям, щоб подалися, інакше я з ними не буду розмовляти. Бо вона ж там так коментувала, і тут видно її руку мастера. Мені подобається те, що... Stay треба додати все ж таки D and Stay. Буде дуже цікавий такий ім'я сценічне.
і залишся. And Stay. Ти його почула? Енстей, якщо ти дивишся, Іра тобі зробить ребрендинг. Так, ну просто And Stay зразу видно, що Настя зовут краще. А хотілося, щоб думали про творчість, про її конкретно сценічний образ. Я стиліст, не модний, що ти там мене назвав. Ну, дивіться, але загалом мені дуже подобається, що, знаєте, все одно видно, що дівчинка вже ходила по різних конкурсах. Тобто «Голос країни» це вам не X-Factor, все одно там вокал, ну, має бути. Ну, ми знаємо, Там що шоу... капець вокал. Вона і стильна, я можу відмітити, що вона така... Дуже дякую Джамалю, що її підсвітила. Можемо рухатися. Ну, мені подобається те, що у нас є Анка, яка також буде говорити нам цікаві речі, про які ми не знаємо, саме, як, знаєте, з такого бекстейджу. Можна все сказати. Ну, не знаю, чи все. Якщо артисти не образяться, якщо ви які будуть дивитися... А скажи, хто тут дивиться, щоб я цензуру включила? Анка така на когось там колись щось погане казала. Там. Ні, у нас... На циферблат. Так, переходимо. Як казала Джамала, стоп. І ми Вона переходимо до... Next. У нас тут Thank you. проїжджає. Так, Проїжджає. І їдемо далі, дорогі друзі, а саме переходимо до другої учасниці. Привіт, це Джері Хейл, і я неймовірно щаслива повернутися до своєї сім'ї Євробачення. 2 роки тому відчула, що дійсно можна зробити так, щоб українська пісня звучала не просто від конкурсу до конкурсу, а потрапляла в європейські плейлисти. Я відчула, що таке, коли до тебе з різних країн світу приїжджають в країну, в якій відбувається зараз війна, щоб почути українську музику. Мені здається, настав час, коли можна вивести українську музику у сприйнятті Європи і всього світу іще на вищий щабель. І мені здається, що моя нова пісня здатна це зробити. Здатна це зробити. Дорогі друзі, наше перше повернення, і це не просто повернення якоїсь там фіналістки, це людина, яка пройшла також довгий шлях, саме на нацвідборі, від пісні «Веган», яка взагалі не залетіла, це було останнє місце, від потім спроби «When God Shut the Door», ніби була мати перемогу, але, на жаль, не вийшло, і вже ж потім Тереза Марія, яка, як ми знаємо, вже поїхала і заріхали з Альоною. Не забуваємо завжди додавати, що вона була не сама, а це був дует. І дівчата зайняли тоді 3-є місце. Ну і цього разу Джері Хейл у нас повертається знову. Давайте, дорогі друзі, я скажу в кінці, віддаю голос вам. Як вам? І я хочу, знаєте, саме почати з Анки. Ти як людина, яка була з нею у фіналі, тобто ти вже з нею конкурувала. Розкажи, будь ласка, які саме твої відчуття і почуття, що вона знову повертається на відбір? Блін, знаєш, от я та людина, яка ще років, років от після Вігана і так далі, після цих всіх історій, я була так же само відкриті там прямі ефіри в Інстаграм, і я розказувала, що, Боже, як я просто, мені здається, що це портить всю творчість, всю культуру, і якби можна було заборонити таке робити, типу, для чого ти це робиш, там, супчик, салатик, там, тра-та-та, зять, похудіє, та-та-та-та-та, і мені це так було, знаєш, як музиканти, така думаю, блін, для чого таке робити, ви так портите музику, таку творчість, о Боже, капець, і типу, знаєш, там пройшло пару років, і я, напевно, вона одна із небагатьох, кого я взагалі слухаю там в своєму плейлисті. І от останні ті роботи, які вона зробила, це просто, не знаю, це музичний оргазм. Ну, я не знаю, як інакше сказати. Це настільки крутий, височайший рівень, і це... показує якраз те, що, от Україна не на 3, словах от тримається наша музика і 2 акордах. Це показує рівень. І Яна, якщо так казати, ми не відчували від неї якби тоді якоїсь конкуренції чи щось, ми просто всі спілкувалися, дружили, і я її дуже сильно поважаю, і з нею дуже комфортно, приємно. І те, що вона тут, для мене це неочікувано, хоча, я з літа знала, що вона подалась, але для мене це дуже сильно неочікувано, бо мені, напевно, не зрозуміло, чим артист внутрі мотивується, подаючись сюди, коли ти вже перемагав. Я, напевно, цього ще поки не знаю, того не можу якось, зрозуміти, чому людина не хоче, якщо вже перемогла, там іще їхати. Напевно, щоб взагалі перемогти Євробачення, напевно, тоді я не знаю, там прям щось інше. Але у Яни є всі шанси, і не то, що всі шанси, мені здається, ні у кого більше немає шансів, якщо не буде якийсь супершедевр, а в неї буде погана пісня. І то, мені здається, навіть якщо буде погана пісня... В неї буде погана пісня, ага. Слухай, ні, дивися, я тобі скажу так, що коли була Тереза Марія, нам всі виходили, я Дену сьогодні писала на прослуховуваннях, і навіть я ж з Енко тоді саме подавалася з командою,
Навіть учасники, типа з Енко внутрі, хоча вони ж Яну теж запускали, вони казали, що їм пісня взагалі не сподобалась, яку вибрали. І, типу, організатори навіть теж виходили з прослуховування, організатори самого Євро, там, типу, ну, нацвідбору і Суспільного, і казали, що їм взагалі не зайшла пісня. Але я коли її почула, мені з першої секунди зайшла. І, типу, я не знаю, якось так. Тому мені здається, що б Яна не зробила, воно по-любому має спрацювати. Ну, тут окей. мені, як мені Аня сказала, ну, Тулєва, коли ми з нею от влітку якраз про це говорили, вона каже, що Яна, типу, довго мовчала і сказала, що вона не буде подаватися, тому що всі перестали подаватися, знаючи, що вона, якби, ну, типу, піде. І всі прекрасно розуміють, і Суспільне, якби, типу, теж, що якщо подалась Яна, то I'm so sorry. Так, я також знаю про це, що ще з серпня місяця я знаю, також не хотів писати сильно, тому що, по-перше, була заборона. Тут вже заборона. Ну, так сказали, типу, щоб не говорити про це. Ну, прохання, Е, скажімо так, да. Так, тому я запустив тільки один пост, який потім постили скрізь просто скрізь. Тим паче, що Яна цього року працювала не сама. Але хто ще не бачив, про що я саме говорю, подивіться в моєму телеграм-каналі Евроденсінг, я там все конкретно Я описав. не скажу. Я вам описав, з ким вона співпрацює, і буде писати пісню. Тобто, я думаю, що ви можете здивуватися. Хоча, так як сама сказала Джері Хейл, що то її мета – це підняти українську музику у світових чартах і розповісти світу про Україну. Хоча вона, на мою думку, це завжди робила і робить далі. Але, дорогі друзі, цікаво, на який ще вищий рівень вона хоче піти. Але Да, от саме мені це цікаво, тому що я кажу, що я не розумію, знаєш, чим артист внутрі мотивується. От мені прям цікаво, ну вона, я знаю, що хоче Гремі там і так далі. Може, це підготовка до Гремі, типу, але типу факту, уже самий топовий прослухований артист України, ти вже там 3-е місце зайняла, про тебе вже всі знають, і типу. Клас, цікаво. Мені внутрі цікаво, от з чим вона керується і що вона хоче як по амбіціям. Це Тому прям що я круто, знаю, цікаво. Джері Хейл мотивується тим, щоб перемогти саме Євробачення. Вона сказала, що вона Перемогти прям, да? хотіла- так, вона хоче повернутися, і повернутися, вона сказала, що якщо вона повернеться, тобто з таким треком, з яким вона буде готова саме перемогти вже сам конкурс. Ну, це цікаво. І дивіться, пройшло, скажімо так, рік, тому що якби цей рік вже, скажімо так, що вона вже повертається, пройшов рік. Чи не швидко це? От як ви думаєте, Влада? Ну, скажи мені, як на твою думку? Я собі занотовую все, що ви кажете, щоб вам потім порозказувати. Я такий дід з карандашиком. Так от, ти сказав, Джері Хейл з піснею «Віган» не залетіла, зайняла останнє місце. Останнє місце у фіналі нацвідбору, а бали Я є казав, що бали. у фіналі. Тому вибачте мене, ти не казав, в фіналі це важливо. Тобто фінал, взагалі, просто останнє місце, це не значить, що артист поганий. Це просто Звичайно, серед цих що ні. 6 він просто, на жаль, 6-й. І що мотивує артиста, я собі записав. Ну, мені здається, що так. Мені здається, що в Яни є амбіції саме перемогти на Євробаченні. Але також я більш ніж впевнений, що, можливо, дійсно мотивує сама атмосфера Євробачення. Хто б там що про неї не казав, просто коли ти туди потрапляєш, от подивіться, цьогорічні учасники, там Beauty Blenders, наприклад, минулорічні учасники і так далі, вони ніби як кооперуються, здружуються, і от прям оця атмосфера, вона ні з чим не поєднується, ну, не порівнюється ні з чим. Оце, що я маю на увазі. Тому мені здається, що окрім загального бажання перемогти або ще раз показати себе, або виступити хоча б сольно на Євробаченні, тому що ми помітили, що вона давно хотіла на Євробачення, вона дійшла з Альоною, тепер от в неї нова мотивація, так? То мені здається, що окрім цього ще мається на увазі саме от бажання повернутися в цю атмосферу. Це те, що мене стимулює кожен рік їздити, ну, наприклад. Вот. Ну, А загалом я Джері Хейл... Я не прийду, дивіться, я не дуже погоджуюсь саме з атмосферою це Євробачення, тому що її запрошують скрізь. Могли навіть кожного року запрошувати. Тобто вона повернутися в цю атмосферу може завжди. Значить, А їй тут саме подобається йдеться цей про вайб те, змагання, про- знаєш? Про саме представити Україну і саме участь. Бо саму атмосферу вона може почути кожного року, навіть просто приїдучи, як виступити в Євроклубі. Отак, Розумієш? якщо подумати, на що це їй ці нерви, да? Значить, Вот, є пісня. от в мене ж ті ж питання. Значить, є пісня. Ой, я скажу, тому що, по-перше, вона і її команда реально може це робити. І я вибачаюся, ну про що ми говоримо? Євробачення – це просто частина твоєї професійної діяльності. Це, ну, that's it. Це так, як ми повинні це сприймати. Я уявляю, що Джері Хейл така, я скучила за Євроклубом, в якому я не ходила і взагалі От і я про це. пустити
Де мої блісна? Вдягаю. Да. І це максимально, напевно, на Коротше, із всіх можливих варіантів це максимально органічно. Це реально як в табір влітку поїхати, типу. Так, включайте той мікрофон. Я дочекалася. Дивіться, я думаю, що це артист, який от реально готовий, і команда готова, і нам це буде дуже вигідно, тому що представляє конкретно зараз сучасну українську музику дуже якісно, як Анка, я правильно ж? Чи Аня? Давай, Анка. Так, Анка сказала, от реально якісну, круту музику. Ну, не даремно після Вігана поїхала, повчилася в Бостоні в крутому музикальному, найкращому. Це вплинуло на її взагалі підхід до творчості, розкрило багато, знаєте, цих віконечок. Просто Марія Тереза, я не думаю, що конкретно от її прямо цілісно її продукти. Я думаю, що вона хоче показати себе і продати себе більше як соло-артист. І тому ми от, і всі ці ми дружимо з іншими артистами. До кінця насамперед не пропрацьовуються на Євробаченні, бо це такі ситуативні, типу, ой, ми з тобою потисимо, і, можливо, твої фани за мене проголосують. А загалом ці артисти, ну, майже не знають один одного, це просто якась піар-історія. А з Ніво в них реально вони такі не з цієї планети обидва, от, і в них просто от щирий зв'язочок в цьому плані. Ти не обов'язково там про бувших там розмовляєш, а вони про творчість, вони на цій планеті живуть разом. От. Коротше, це класна історія. Джері Хейл, от, дуже дякую, що вона прийшла. От, а якщо не треба боятися, подивіться, як молоді реально вистрілили. Але до ми ще дійдемо. Зараз Джері Хейл. Я просто до того, що не треба боятися великих імен. У нас були вже великі імена, які не доходили навіть до фіналу. От. Це просто не про них, а про пісню і про ситуацію, про контекст, в який вони потрапили на цей момент. Ну, ти думаєш, ти кажеш, що не треба боятися гучних імен. Ну, мені здається, що це не той варіант, тому що якщо ми візьмемо всі роки, напевно, всі роки, бо ну, коли були смс-ки, ми це не відслідкуємо, но там же ж під лям у них було голосів дії. Тобто, а так, коли перемагали там всі, то там по 100 тисяч було, типу, голосів Це дії. абсолютно унікальна історія, тому що в Альони, по-перше, теж своя величезна команда, і ти не можеш змагатися з цією піснею. Я не бачила там абсолютно ніякої конкуренції. Ну, такий продакшн зі звуком там був. Це абсолютно, це все реальна мішура. Я не слухаю ці. Ой, погано хтось там заспівав, там, ну, крім Влада, та, в перший він, звісно, хороший хлопчик. Дивіться, це було просто об'єктивна, сильніша заявка, і українці, я обожнюю їх, вони дуже розумні. Ти можеш завгодно продавати. Тобто зараз ти думаєш, що може не повторитися, їй типу, є конкуренти? Я думаю, що типу, якщо був тоді лям, Альона ну, типу, була дуже сильним промптом для неї, так. І ця пісня була абсолютно влучною, так. Ну, я можу тільки сказати так, що я також, що гучні імена це боятися не треба, але, на жаль, ми розуміємо тільки факт, що гучні імена вистрілять в телевотингу. Це єдине, що може тільки піти на мінус. Ви щось позабували, було багато гучних імен, які не отримали достатньої підтримки, на яку вони розраховували. От Семенченко не дасть брехати, ми ще й рахували це, і були в шоці від... Да, але ми говоримо про феномен Яни і Альони, які, я ж кажу, це ми говоримо не просто гучні імена. Це абсолютно об'єктивна, краща пісня. Period. Так я тобі прошу, да, так і є. Я тобі кажу по факту про те, що та аудиторія, яка за них голосувала, вона зараз виросте. Тобто мені здається, що навіть якщо за когось зроблять ідеальний піар, буде шикарна пісня, все і так далі, Яну переплюнути практично нереально. Що ти маєш на увазі? Це ж не діти голосували, це реально українці просто, ну, є, це об'єктивний... Ти не зрозуміла, про що я тобі кажу. Я кажу про те, що зараз чи є Яні конкуренти, тому що якщо ми говоримо, що не за інших учасників, навіть які перемагали ті ж циферблати, це було 100 тисяч голосів, за Яну там було під лям з Альоною. І питання, чи взагалі, типа, навіть якщо там хтось, ну я не знаю, коротше, ті, хто попав в лонглист, чи вони розуміють, наскільки сильно буде Яна, чи взагалі це буде комусь сенс змагатись, чи знову
знову вона по-любому їде і все, тому що буде такий відрив. Тільки від пісні буде залежати, приходили набагато сильніше за Яну, були вже, це вже ми все повторювали, були дуже, от Семенченко скаже, хтось там був відомий, і це не допомогло загалом, просто от пісня, все залежить від пісні, і українці завжди за пісню голосують. Period. Ну, я вас, скажімо так, помирю, тому що і правда і там є. За все одно артист, який би не був хайповий, буде за нього голосувати, є аудиторія. Але так само погоджую, що пісня рішає все. Тому, наприклад, навіть взяти Катю, про яку ми будемо говорити, яка взагалі ніхто не думав, що вона вистрілить, а вона вистрілила ще й конкретно. Хорошо, вернемося знову в моє питання. Навіть ті, хто голосували за Катю, коли вистріла пісня, це було хай буде там 100-200 тисяч голосів. Но не лям. От я про цей розрив. Ну, Типа, чим цей розрив зрозуміло, але заповниться? ти розумієш, що було І двоє. абсолютно різні пісні були в наборі. Там просто, очевидно, не було сильнішої пісні, при тому, що Альона надавала величезної ваги, абсолютно. Я не розумію, Там просто вийшло дві Там була артисти. Альона, в якої величезна фанбаза. Слухайте, у нас є дуже цікаве питання. Не думаєте, що зараз буде сильне очікування від Яни, зіграє з нею злий жарт? Що ви думаєте? Бо, кстати, Я цікаве дуже думаю, питання. що ми вже повинні були перевести ці всі злі жарти, і тут багато від кого можуть бути великі очікування. Серйозно, подивіться. І від Мона Кейт, і від Хаята, і від когось ще там може великі очікування. Ми просто будемо дивитися на пісні, от все. Ну, головна пісня, але все одно ми розуміємо, що за Яну будуть топити зараз Ну, як от, я ж ніколи. кажу, пісня піснею, але навіть ті, хто були переможці, це було там 100 Так, тисяч так. максимум, а тут от цілий мільйон. Що навіть мені здається, що от я про що кажу, що яка б не була пісня, навіть, переплюнути Янину аудиторію неможливо. Нам дали голосувати більше доби, чи щось таке. Тому Так, і це також. Можливо, це вплинуло, ну да. Так. До речі, я Ну, забув багато про чого це. вплинуло. Якщо Знаєш, б це була година, це було б 100 тисяч. Да, вот, я про те, що наскільки сильний відрив, Да. і чи це можливо повторити, от про це, да. Це просто люди такі встали, такі, папа, дивися, послухай пісні. Непогано, дай я проголосую на вчора. Да, плюсик, це да. Але дивіться, якщо Альона буде в журі, Альона не може, по-перше, бути в журі, тому що вона пов'язана, не знаю, чи можу це говорити. Ну, не важливо. Альона не може бути в журі в ніякому випадку. Тому навіть немає сенсу говорити, скільки вона дала Навіть Яні. немає сенсу говорити про якісь зв'язки, бо в шоу-бізнесі всі зі всіма пов'язані. Так. Яка стояла там на сцені, вони можуть абсолютно не дружити, але були там десь пісяли разом і такі, все тепер. От. Реально тут вже Да. всі зі всіма співпрацюють, вона Да, абсолютно. була. Ти не можеш на це постійно зважати. Плюс в них є свій інститут репутації. Прикиньте, вона проголосує таке, потім піди поясни українцям, які шкіру здеруть. Да, ну, це факт. Ну, але всі ми розуміємо, що Яна зараз це буде хайпова, тому що в неї фанбаза зараз величезна. Добре, переходимо до третього учасника, а то ми над Яною дуже... Всім довго привіт, сидимо. на зв'язку Каріатайп. Наша особливість як гурту в тому, що ми усі в ньому родичі, тому музика це така трошечки сімейна справа. Цьогорічна пісня на нацвідборне Євробачення унікальна тим, що нам вдалося, як на мене, поєднати музичну, гармонійну складову, зберегти цю музичність, вкласти потрібні сенси і при цьому залишити легкість сприйняття пісні. Легкість прийняття пісні. А отже, дорогі друзі, не знаю, чи я правильно каріотайп, наче ж так? Є. Повернення після лонг-листу в 2023 році. Хлопці знову повертаються до нас. Гурт, який вже хотіли спробувати, знаєте, свої сили на дорослому Євробаченні. Четвертого, здається, минулого. Четверто, вони чи зі ні? мною були. А четверто, вибачаюсь, так, четверто. Ну і що, з того, що я знаю, то вони створюють такі, знаєте, більше музику таку більше для кіно, знаєте, щось таке кінематографічне, якісь такі пісні. У них загалом вони такі вайбові. І так як вони скажуть, що пісня буде зараз про баланс змісту та потужного звучання. Чи ви спотикалися вже з цим гуртом, чи ви їх слухаєте, що ви загалом про них знаєте? Кажи, хто має відповідати? Ну, давай, Влад. Ти був останній. Єдиний раз, коли я з ними стикався, це національний відбір. Звичайно, що я сьогодні спробував послухати їхню музику. У мене дуже коротко, як завжди. Єдине, що я можу сказати, що для мене ці хлопці, можливо, в них і якісна музика, і все класно, але
вони для мене це як Мальта якась там 2014. Ну, це, типу, не Україна для мене. І це не погано і не добре. Просто мені здається, що в даному контексті трошки заслабенько. І знову ж таки, почуємо пісню, вона виявиться найкрутішою, і ми всією країною проголосуємо за Stereotype, наприклад. Тому це те, що я наразі почув і подумав. Отака в мене перше враження. Окей. Оце мені подобається. Коротко і все зрозуміло. Давай, Анка, що ти скажеш? Ти Ну, я так загалом- само тільки в лонгу пересікалася з ними, ну, на Ага. прослуховуваннях і все. Я, знаєш, через те, що я ж весь час внутрі шоу-біза, я їх ні разу за весь цей час не бачила. Ну, типу, давай так, немає, напевно, жодного артиста в Україні, з ким я не виступила хоч раз і не пересіклась десь на майданчиках. Тобто їх взагалі ніде немає. Я не розумію, типу, ну, я не знаю просто їхню історію, я не розумію, можливо, в них просто є, знаєш, Spotify чисто продукт, який, типу, так, а може це якась андеграундна історія, я не знаю, може для фільмів там, чи Сімейна, ще ви щось. сказали, в сім'ї слухають себе. Сімейна Ну, історія. блін. Ну, коротше, скажімо так, що на ринку я з ними не пересікалась, і більше я їх не бачила ні разу. Звісно, що і пісні мені не попадали в поле зору, і вслух, ні на радіо, ні в чартах, ніде ніяк. Тому я навіть не знаю, що сказати. От просто знаю, що вони були в лонгу, ми там пересіклись і все. Окей, а ти, Іра? Слухаю зараз. Цікаво. Ну, я думаю, що прикольно, що знову ж таки їх підсвітили. І я оце піду послухаю, бо назва звучить як щось мені, що сподобається мені. Ну, да, у нас Ірою загалом смаки не сходяться. Знаєте, коли я когось хейчу, то Іри це тоді просто фаворити, і навпаки. Що тобі там не сподобалось? Що буде моєю улюбленою піснею цього року? Я ще нічого не сказав. Ну, так, мені здається, вони доволі спокійні. Але знаєте, що мені нагадало? Поганий, коротше, референс Мальта 14 року. От, знаєте, який хороший буде референс? Португалія минулого року. Вони отакі. Я хотів це сказати, але до Португалії Пізно! не дотягують. Просто до Дядя Португалії Карандаш. не дотягують. Це був один з моїх фаворитів. Всі мене хейтили, а зараз вони в топах Так, прослуховування. а на нічого не минуточку. казав. Він каже раз, я всім казав, і такий заднім числом десь пише. Ні, Португалія цього року шикарна, що була, що є, нема питань. я себе корю за те, що я, знаєте, як прикладається Overlook. Не недооцінила Португалію, бо взагалі моя улюблена пісня, країна на Євробаченні. Ми з єврофаном .ua намагаємося туди повернутися. А я був того року. Так, друзі, не відходимо від теми. Євробачення, що там робить? Треба, щоб було Євробачення і жижа під Так, цим добре. фільмом. Друзі, Stereotype. Поп-рок з україномовною та англомовною лірикою. То дивіться, як ви думаєте, хлопці прийдуть на відбір з лірикою, чи будуть нас здивувати і прийдуть з чимось іншим? Як ви думаєте? Тому що, так як ви кажете, Анка, наприклад, артист, який співпрацює з батьма, на жаль, про них не чули. Ну я за себе взагалі нічого не буду говорити, тому що мені, на жаль, вони не попадалися навіть ніде, загалом ніде. Ну, мені теж. Влад, також, я розумію, що ти теж наче не дуже Тільки про них відбір. чув. Мгм. І гуєї були такі, ви хто взагалі? Да, але я, наприклад, знала їх навіть тоді, ще коли вона я вже слухала рік, знаєш, її пісні. Ні, дивись, я про те, що я внутрі ринка кручусь, і типу я їх вже тоді знала. А хлопців, ну, типу, я не чула. Це цікаво, це прикольно, що знаєш, якби немає очікування. Так, І це буде дійсно, здивування. пісня. Може, в них така Послухайте. пісня, що ми тепер всюди Послухайте, будемо. тут буде справа не в пісні, а от мені здається, а в тому, як суспільне і організатори підходять до набору диверсифікованих пісень і виконавців. Бо якщо там буде все фольк, це нам всім вискажуть за це. Я думаю, що в них є великі шанси, бо вони відрізняються. Ну, у нас загалом логіка всі учасників відрізняються від себе. Зараз чим далі, тим буде цікавіше. Ну добре, дивіться, за хлопців немає нам особливо що сказати, тому що мало хто за них чув і знає. Тому давайте переходимо до наступного. Хлопці, Он- приходьте на інтерв'ю до Дена, і ми про вас більше дізнаємося. Так, ми тоді з вами поговоримо і про все дізнаємося. Добре, наступний у нас учасник з Лондона. Друзі, з вами Хаят, і так, я повертаюсь на національний відбір в четверте. Але якщо без жартів, то кількість спроб не говорить ні про що, окрім цілеспрямованості та бажання бути почутим. І мені дійсно хочеться, аби ми з вами були почуті, як ніколи. Моя унікальність не тільки в тому, що я маю закладений код своїх пращурів, які я несу в наші
турбулентній реальності, але й те, що здатен чесно говорити про речі, які жеврюють у серці та синхронізуються з кожним українцем сьогодні. З кожним українцем сьогодні, дорогі друзі. Ну, маємо знову учасника, який вже приходить, скажімо так, тричі вже брав участь, це його вже 4-та участь. Тому, дорогі друзі, ну що, фольк-троніка, так, якщо правильно там розумію, додає іноді східні мотиви, це було навіть в останній його участі, таке цікаве було, знаєте, ніби українська мелодія поєднана з східними мотивами. Це цікаве було поєднання. Що можемо ще сказати? 2 заявки, які він подавав, кстати, вибрали, як він говорив сам, відверто, яка викликає мурахи. Тобто це розуміємо, що буде щось, яка, можливо, лірика, але з того, що ми бачили в його сторіс, що була пісня, яка була написаною там вставочкою французькою мовою. Цікаво, чи це саме ця пісня, яку вибрали Суспільне, чи ні. Але також був цікавий факт, що він дуже багато інструментів вставив. Там і акордіон був, там і ще щось. От мені саме особливо цікаво, чи це буде ця пісня, яка, знаєте, наповнена саме інструментально, чи це щось інше. От що ви думаєте за Хаята? Давай, Анка. Ну, я, до Розкажи речі, мені. Слухай, я кайфую від нього, понятно, що в нас схожа творчість, тому я дуже кайфую від цієї музики. І я минулого року була з Шеріфом на Євробаченні, на нацвідборі. І я взагалі не збиралася ні за кого голосувати, крім Шеріфа, тому що це мій друг, я за нього заправляла заявку, коротше, я його чисто підтримувала. Блін, але коли я була внутрі всього цього, я відіслала ще пару смс-ок за Хаята, бо мене це так зачепило, я не знаю, мене це дуже зачепило, це для мене було неочікувано, бо я не планувала, типу, знаєш, такої реакції. Вот. Але я не знаю, що чекати. Мені здається, від Хаята зрозуміло, що чекати. Ну, по-любому буде класно, залежить від пісні. Стиль ми розуміємо, його вайб розуміємо, унікальність розуміємо. Дуже харизматичний, дуже класний. Дуже, мені здається, важко, якщо ти вже був там 3 рази, і на 4-й здивувати велетенську аудиторію чимось, тим більше, якщо ти рухаєшся в одному стилі. Типу, якщо Яна могла собі дозволити там, типу, від Вігана дійти до 20 Points, оцих там додаю гучності, коротше. Це колосальна різниця просто, тому така, типу, і по стилям, по всьому. Хаят все одно, він в рамках одного стилю плюс-мінус, да, там крутиться. Тому здивувати в цьому стилі, щось дати нове після всього того, що він видавав, мені здається, це буде дуже важко, але цікаво. Прям, Цікава не знаю, думка. мені цікаво. Дуже подивитися, що буде. Я ж пам'ятаю, знаєш, як ми ще подивилися фінал, і ти мені висилала кружечки, де ти сказала, що вау, що типу я не ставила на Хаята, але номер все одно викликав у тебе ефект такого вау. Мурашки, да, номер. До речі, номер дуже зіграв роль, прям дуже. Ну, це А номер було завжди прям... грає роль. Так, це факт. У мене, якщо чесно, так само було. Я коли загалом пісню не любив, якщо чесно, його. Але саме з номером, ну, це було цікавенько. Добре, давай, Іра, що ти думаєш? Я думаю, що, знаєте, я люблю конкуренцію. Хтось про це говорить багато в негативному контексті. Я вважаю, конкуренція – це дуже класно, це місце росту. І для Хаята йому потрібна от конкуренція, йому треба багато саморефлексії робити, і от так само отримувати фідбек від аудиторії. Це буде йому допомагати рости. І я думаю, що він ще більше буде показувати, наскільки він готовий артист для Євробачення. Також у нього різні були співпраці, розумієте? Ще як ти, в якому ти контексті, в якій команді, з ким ти йдеш на відбір. То ви пам'ятаєте, як цей Call for Love, ці танці, вони виглядали дуже сиро, але пісня там була цікава, типу. Я взагалі фанат першої його заявки, була дуже зла на Джамалу за всі її коментарі в першому житті. Я чекаю його на Євробаченні, коли він представить нас, це абсолютно класний виконавець. Так, я думаю, що йому складніше за всіх, правильно Анка сказала, от, взагалі, влучно, йому складніше за всіх конкурувати з самим собою. Самим собою, клас, да. Це буде залежати від аудиторії, як вона сприйме цей його продукт. До речі, про аудиторію, в нього найбільш хайпова по Тіктоку, якби він найбільш хайповий очікуваний учасник, і якби вже там його зібрались відправляти. І це там не 1-2 людини, а це дуже-дуже масово. Тобто це вже залетіло. Фотографіями, як він виставляє там бедрами вперед, я вже бачу ці всі гей-фан-клуби такі «Look at this!» Ну, загалом так, але це було, Анка, до того, поки не з'явилися Джері Хейл і Катерина Це правда, Фродле. да. Та-да-дам. Для цього про Хаята все зникло.
Да, до Влад. речі, я вже заходжу в TikTok, а там вже нема про Хаята. а там Я, вже як все. завжди, коротко і лаконічно. Типу, мені Давай. імпонує те, що Хаят, ну, взагалі його музика мені імпонує. Власне, тому і Анка мені імпонує, тому що в них є щось схоже. Я люблю етно, сучасне, ну, типу, прям класно. Але конкретно з Хаятом з року в рік в мене складається враження, ніби він дає те, що я хочу, але десь на 80%. Оцих 20% ніби недостатньо. От прям і нібито пісня, от нібито, але от на 85, може, відсотків. От ніби шоу, от прям вау, але теж там на 90%. І ніби в комплексі і цікаво, але якось одночасно в комплексі от недостатньо. І цього року на відборі він також мене здивував, як і всі про це говорять. Саме коли ти дивишся виступ, можливо, тобі пісня не дуже подобалась, але на виступі ти такий воу-воу-воу. Так. Було круто. І тому я дуже сподіваюся, що дійсно він якось прислухається до нас, до когось іншого, і якось із себе витягне оцих 10%, 15, щоб було не 100, а 105. І тоді всякі Джері Хейл і так далі, вони просто можуть піти на задній план, тому що головне пісня, і щоб от в тебе повірили. От я не можу до кінця повірити. Це особиста думка. Слухай, це правда, що знаєш, там Тереза Марія всі плакали, грубо кажучи, там Гуей, там всі танцювали, там, знаєш, там качала. Да. А в нього, начебто, все класно і це вау, але ну там, грубо кажучи, пісню я, наприклад, за весь цей час ні разу там не прослухала От, більше. до речі, Хоча про мене в Влада моменті це Шеріфа. вразило. Про Влада Шеріфа минулого року. І це, напевно, єдина пісня з нацвідбору, яку я досі слухаю. А от тоді не зайшло, розумієте? Я обожаю цю пісню. Але зараз. це Дена обожає. Я Ви в знаєте, що шоці. я люблю попровокувати. Тому що Знаєте, хороший ворог, таке обличчя. хороший ворог прекрасного. Так само стабільність ворог прогресу. Тому Це правда. давай добре. далі. Далі летимо, дорогі друзі. Я Loud, I'm back. Цьогоріч я створив пісню, на яку мене надихнули саме ви. Це наш шлях через переродження і випробування. Я підготував звучання, яке продемонструє найвищий рівень України на міжнародній сцені, і я знаю, що ви підтримуєте мене, як це вже було раніше. До зустрічі. My love. Yes. Слухайте, звучання, яке, послухайте, змінить там чуть ли не музику України. Що ви думаєте? Учасник, як вже Влад говорив, просто багато разів вже був і вже хотів і спробувати свої сили на нацвідборі. Був загалом, якщо не помиляюсь, тільки 2 рази. Та Так, навіть Він на точно дитячому, буде він був на в дитячому фіналі, я вам відборі. гарантую. Він точно буде в фіналі. Так. Але один раз победитель був дискваліфікований через порушення правил. А Потім чого? там Ну був- розкажи, я не знаю. Там пісню випустили. Я роблю погляд матчу. Для олдів. Так. Там саме через пісню було. Ну що, поєднує поп, R&B, там якесь максимальне звучання якби українського, але також змішує свої аранжування, тобто шукає себе. І от, я розпочну відразу, потім дам вам слово. Що мені не дуже подобається, що людина, мені здається, досі себе не знайшла. От він кожного разу щось пробує. На жаль, не виходить. В Україні він також, на жаль, не вистрілює. Хоча до вокалу у мене претензій взагалі немає. Це технічно. Це людина, яка чиста саме своєю технікою. Він також є вчителем, який допомагає саме розвиватися іншим артистам. Це прекрасно. Але от мені здається, що, на жаль, це людина, яка досі себе не знайшла. Як він себе проявить на нацвідборі, от мені цікаво, тому що він кожного разу приходить з іншою піснею. Це круто, звичайно. Це показує те, що то людина все одно в пошуку досі. Але от те, що він буде в листі, я впевнений, це 100%. Але чи це зайде людям? І загалом, як будуть оцінювати, знаєте, оці камбеки, саме Лауда, які, знаєте, це не як Хаят, які були, не знаю, там пробуються від 2019-го. Тут камбеки вже, які повторюються вже з роками, прям так конкретно, знаєте, так вже глибоко він засів у нацвідборі. І як саме, знаєте, цього разу воно буде? Чи воно залетить, чи все-таки це знову залишиться на тому етапі, коли журі його підтримують, а люди знову посадять? Ну ти кажеш, ти впевнений, що він пройде в шорт, да? Так, я впевнений, А що чому він ти буде... впевнений, по чому? Чому я впевнений? Тому що Тому я що- сказала, це Джамалина любімка. Ні, ну це ясно, але Так, мені
здається, що тут, знаєте, саме грає роль, по-перше, так як говорила Джамала, досвіду. У нього є досвід, живе виконання у нього не перевершене. Дивіться, як у нас буде зараз лайв, то він виведе 100% прекрасно. Тобто тут якби тут навіть немає про що говорити. Лайв прослуховування пройде, то дивіться, вже плюсик є. Пісня, якщо вже його взяли в лонг, це означає, що пісня має бути вже хорошою. Тобто, звичайно, я не говорю, що вона має супер бути прекрасною, але беруть 9 з 15. На мою думку, досвід також йому допоможе війти в цю дев'ятку, тому що людина... Беруть конкретно виконавців, а потім, типу, ну, пісню накидаєш якусь. Ні, навряд. Так. Ні. Так, я також думаю, що навряд. Тут саме вже є, тобто дивіться, вже готовий трек, тобто якщо вже його взяли в лонг, тобто вже говорите про те, що пісня вже має бути хороша. Плюс вокал, тобто техніка, плюс досвід. Тобто я впевнений, що цим він і виграє у деяких людей, яких, скажімо так, або з вокалом проблеми, або пісня не дотягує, або Ну, як ви сказали, що з вокалом тут ні у кого немає проблем. Ну, ми вже це обговорили, я би теж не повторювала. Ми це ще перевіримо на лайв прослуховуванні, як воно буде. Тобто далі просто тут у людини не просто хороший вокал, у нього гарна техніка, тобто у нього є своя манера, яка їх пізнавна. Це ми реально, Лауд це просто відомий факт, от все, він просто Так. неймовірний Так. вокаліст, і абсолютно... Знаєш, якщо він типу управляє саме, наприклад, піснею, то він вивезе саме своїм досвідом і технікою вокалу. Техніка, Так. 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 Саме оце. Ну добре, Лауд. Що ви можете сказати про Лауда? Слухайте, я тоді скажу так, що не знаю, можна довго казати, от він там себе не знаходить. Дуже класно себе може знайти, коли в тебе дохера бабла. Просто інвестицій нереальна купа. А коли продюсер такий, ну сорі, зараз нема зараз на тебе грошей, щоб там розкручувати, щось шукати, там ще щось. А ти весь час просто працюєш, щоб у тебе був якийсь чек в місяць, вибачте, щоб платити. Я не думаю, що в нього були величезні ресурси для того, щоб себе знайти. Але те, що він робив, мені подобалося. Я якраз чула його в цій його творчості. Мені здалося, йому не вистачило фінансування конкретно. От. Хоча він абсолютно, ну от він, звісно, не шоумен, як там Меловін, він просто стабільний, класний хлопець. І класних хлопців просто іноді не вибирають. Не знаю, треба йому бути як бедбой древо, таке, іди сюди. А для цього внутрі немає, він реально класний. Я вважаю, що йому треба залишатися, просто знайти свою аудиторію, може знаєте, зробити такий цей омаж на Крейга Девіда, якого він круто може виконувати. От щось таке. У нас може бути варіативність, не тільки фольк, бо реально є фатіг від фольку, ви розумієте? І не дай Боже, що він додасть фольк, і тоді просто не пройде. Лауда ще є оцей stage presence. Не дивлячись те, що він невеличкого зросту, в нього достатньо впевнено stage presence. Досвід з дитинства. Так. Це найкраще виконання подоляночки ever. Ну добре, Влад, а ти що скажеш? Давай. Ну, я насправді мені взагалі мало є що сказати. Лауда, я хочу його підтримати просто, тому що мені Ні, ми голос підтримуємо подобається. всіх учасників, ми ж нікого не хейтимо, нічого не говоримо. Можливо, він подивиться, хтось з Йому його це команди. потрібно. Просто в нього реально офігенний голос. Так. Просто працюй далі. Всі знають, що в тебе офігенний голос. Рано чи пізно просто якийсь хіт вистрілить, і все в тебе буде окей. Можливо, це саме ця пісня якраз цього року. Звичайно, але ж і дивіться, ми ж говоримо саме те, що було в минулому. Тобто ми не говоримо, що зараз він піде таким самим треком. Що було? Багато Ми що говоримо, було. тобто зараз може прийти така собі Катерина Павленко, і може це буде з Лаудом, що він піде з піснею, яка просто вау, буде типу, супер класно, Да. і ми всі кажемо, давайте проголосуємо за У нього. мене щось нульові очікування. Тому подивимося, що буде. У нього ось Побачимо.
Ну, я Побачимо, думаю, знаєш, побачимо. що просто як мені, от єдине, що от якби в мене внутрі, коротше, не сумнів, я не знаю, що це коротше, що пунктик. Коли там я була на голосі, нам сказали, це не про голос, це про шоу. Коли були на євро, нам сказали, це не про голос, це не про вокал, це про шоу. А ви всі сказали, що йому якраз шоу не вистачає. І от це от єдине, що я така думаю, типу, блін, ну типу він настільки геніальний, ну, в вокалі технічно, тобто, знаєш, є вокаліст, а є персонаж, типу, Ну, этот. да. Ну, слухайте, І він офігітельно високого рівня техніки вокаліст. І якщо йому, от це Іра вроді так казала, що за команду, якщо йому це допомогти оформити і знайти унікальність не тільки в голосі, тому що теж як Клименко нам казав, голосом ну не сильно вже здивуєш. Всі співають, ну якби артисти, ну ладно, не всі, але більшість, типу, вони співають класно. І вони Так. можуть співати класно, як та же школа. Вона така фірмачка, що капець. Ну їй прийшлось спуститись до 3 нот, щоб стати якби почутим і знайти цього персоналіті аудиторію. І мені дуже сильно цікаво, що вони зроблять. Прям дуже сильно цікаво. я теж Тому- вболіваю за Лауда. Нульові очікування в мене до мене Кейт, I'm sorry. Ну, я поки за Лауда, якби, знаєте, в мене немає очікувань, тому що я вже просто скільки разів бачив його участь. Ну, пісні просто, на жаль, не моє. І Ну, у мене так таке- же, типу, я знаю, що це бог вокала, але мене це не чіпляє. на Так, жаль. от я підтримую Лауда в тому, що це реально класна техніка, це впізнаваний А тембр. я люблю Але Франція цього 20 якого там року, до 4-го. Я люблю класний вокал. Єс! Ну, але вокал на Євробаченні це замало. Євробачення це не про вокал. Четверте місце. Суміш камон. всього. Ну, Євробачення це суміш всього, це не про вокал тільки. Це Тому- обов'язково про вокал. Себастьян, гудбай. Але я не кажу, що не тільки про вокал. Іра, слухай, що тобі говорять. Я кажу, що Євробачення це суміш всього. Це будь суміш. ласка. Так, Суміш, я так. про це говорю. А не Тому про... дивимося наступного. Я лелека, мені 35 років. Родом я з маленького шахтарського містечка Шахтарське, що на сході Дніпропетровської області. Але вже довгий час навчаюся і живу в Німеччині. Свою пісню на Євробаченні я писала про надію, бо за відчуттями це те, що потрібно всім нам, щоб продовжувати бути. Я сподіваюся, що це ви відчуєте в моїй пісні. Яка щира дівчина. Лелека. Така я Дівчина. міла, я буся така. Я послухав її пісні. А ну, Я Крилата такий, цього типа, року. і що Я що? такий, алло, ребята, а чого мені раніше ніхто її не показував? Джамала Загалом її це просто взяла дівчина, і яка така мені просто на, неперевершений вокал. в неї Вона пісня просто запізно, мала. Зозуля. Крилата цього року. У неї, на типа, пісні інді щось чи ні? Зозуля 1 мільйон 400 тисяч переглядів. Україномовний, етно, от прям як я люблю, що то таке странненьке, як казав Данилко. Але бляха, це так класно, я слухаю мурахи, думаю, чому я взагалі воно ніяким чином до мене не доходило, тим більше, що я таке люблю. Анка, ти Послухайте, спитала про шоу, вона загалом джаз фольклори, типу, як описує, типу, щось таке, знаєте, типу, народне, але щось типу, пов'язане з джазом. Я також ніколи про неї не чув, Знайду, послухаю. але я я подивився, вона така приємна, думаю, боже, по-перше, привіт. виступи просто ідеальні, в неї настільки вокал сильний, я був в шоці. Типу, пісні, можливо, ну, не дуже мій стиль, але це я взагалі закриваю на це очі, тому що якби на конкурс ти приходиш зовсім іншим. Але саме вокально-технічно це також дівчина, яка ну не перевершена. І я думаю, що саме Джамала її взяла, як Христину Старикову тоді в тому році, знаєте, за оцю техніку, за оцю особливість, за оцю родзинку. Тому що щось таке вау. Угу. Взяла і далі не прийшла. Просто якщо в неї класна пісня якась, вона може бути прям Гоей цього року. Тому Ну, що може бути цікаво. бачите, Так, от проблема ми в тому, просто... що у нас Гуей цього року вже є Гуей. Ну так, але ви зрозуміли про що я. Ми подивились, що вона просто така щось там ля-ля-ля-ля-ля-ля, і ми такі, боже, яка приємна дівчина. От, бачите, як це працює? От прям, от ти зразу раз і повірив. Потім ти шукаєш її музику на Ютубі, і ти такий, вау, а непогано. А зараз ще вийде пісня умовно, тобто я не знаю, яка пісня, але якщо вона вже в лонг-листі, напевно, там щось цікаве. Слухай, я теж Можливо, не послухала для офігітельний Євробачення. тембр. Так, можливо, не для Євробачення, але, по крайній мірі, вона можливо, нарешті знайде свою аудиторію завдяки відбору. Ну, типу, я дуже радий, що Джамала її якось викопала, чи як це сказати. Ну, так не гарно, в неї дофіга прослуховувати. 1,4 мільйона, 412 тисяч. Це дуже багато. Прям дуже добре, просто я чомусь не знав про неї.
Але я думаю, що не тільки ти, я думаю, загалом, що аудиторія не знала про цю співачку. Я коли запитувався в телеграм-каналі, типу, чи хто для вас там якийсь відомий, чи ну про неї взагалі ніхто не знає. Тобто це знаєте, якби така співачка в нашій бульбашці, скажімо так. Я не буду говорити за всіх, бо 1 мільйон це дуже багато прослуховань. Але саме в нашій бульбашці, типу, це ноунейм. Але я ж такого Влад, з тобою погоджуюсь, я слухав її треки, Янка з тобою. Ну це просто це тембр, який засідає в голові відразу, і тобі хочеться слухати саме її тембр, знаєте, саме оцей вокал. Оце цікаво. Тобто, знаєте, оті ноунейми, я раз повторюю, ноунейми в бульбашці наші, я не говорю про ноунейми просто, а саме в нашій бульбашці ноунейми, які для нас відкриваються, і єврофани, що мені подобається, вони завжди, саме українські, не буду говорити там про інші країни, що у нас завжди підтримують цих ноунеймів і дають, знаєте, такий поштовх. Тобто відразу ми пушимо їхні пісні, десь там закидуємо. Оце мені подобається також в українських єврофанах. Слухай, я сподіваюся, що це мільйони переглядів не з Пакистану, як у Мавки було. Ну там справа в тому, що наскільки я зрозумів, що це пісні як саундтреки до якогось фільму або до якихось фільмів. І те, що я там про неї прочитав, можливо, через це багато переглядів. Але ну класні, мені подобається. Прикольно. Коротше, ви тут такі інтрига, а потім вона нікуди не Ну, проходить. подивіться, да, може вам не сподобається. Це ж про смаки ніхто Звичайно, не це сподівається. Євробачення це завжди це на любителі, це як взагалі музика. Ну добре, якщо у вас є щось додати, можете додати, тому що крім того, я, на жаль, не ознайомився за цілий день, тому що був на роботі, але як і всі ми. Але я ще не ознайомився, знаєте, Я не працюю, я під ареною сиджу в наметі, як сказала Так, Іра. так, Тому в мене був так, час, я навіть футболку запринтерив заради цього блогер, випуску. як це? Це для Анки просто. Ну. Отак і продаються єврофани. Добре, дорогі друзі, ми переходимо до наступного учасника. Гурт молоді з Маріуполя, і ми познайомилися, коли ми вступили в коледж на електриків. З енергетикою у нас не склалося, але склалося з музикою. Тому зараз ми пишемо пісні для себе і для інших відомих українських артистів. Цьогоріч, пишучи пісню на нацвідбір на Євробачення, ми поставили перед собою задачу написати стильну сучасну пісню, зберігаючи українську ідентичність. І заклали в неї ідею про течію життя, про наше коріння і про те, що навіть після самої темної ночі завжди сходить сонце. Стильну сучасну пісню з ідентичністю, і також буде, знаєте, знову пов'язане з морем. Такий шлях. Цікаво. Ну, дорогі друзі, молоді, срібні наші призери на світбору 2025 року. Такий альт-поп, сучасна електроніка. Так як ми знаємо, після нацвідбору вистріли, якось там якісь концерти у них були. Чесно скажучи, я не дуже слідкував за хлопцями. Іноді в інстаграмі там бачив, що у них там якісь там концерти були в Києві, то там вони ще кудись їздили. Чи сказати, що прям сильно вистріли? Не сказав би. Треків від них також не чув. Саме перед нацвідбором вони виписують декілька треків, які, кстати, залетіли. Бачив, самі фанати молодих писали, що начебто добре збирають в Spotify прослуховування. Але, дорогі друзі, що ж ви скажете? Після темряви завжди сходить сонце. Чи ви для молодих даєте сонце чи темряву? А він теж буде в маєчки знову танцювати на сцені? Іра! Це не я не для себе питаю, бо я для своїх друзів цей фанів питаю. Я не для себе питаю. Вони, до речі, бачу, підказали зразу, що про сонце будуть співати. Було море, сонце, йдемо по всім цим 4 елементам. Молоді, молоді. Що? Ну, вони були якраз оце, я використаю слово Анки, феноменом. І я б сказала, оперували popular vote, от реально вплинуло дуже сильно. Там, де мене дуже потішило, що гурт. Я думаю, що так, це було, співпало це сентиментально про Маріуполь, як ми відчуваємо це. І ще вони були щирі в цьому. І яка була ця пісня? Оцей пекедж було такий, ти міг навіть ноти не потрапляти, ми потрапляли за тебе. Це було клас. І не знаю, чи вони зможуть повторити. Я прям не знаю, в мене було в фіналі таке, хай вони їдуть, ладно. Ну так, тут важко якось сказати, бо така пісня була от якраз
одна з небагатьох, яку ти не як Хаята, ти типу в моменті кайфанув і все, а ти яку реально весь рік слухав. І вона реально чіпляє, і реально до сльоз там типу чіпляє. І при тому, що і емоційно чіпляє, і качово чіпляє, візуально, ну типу це було дуже круто. Ти питаєш там про очікування, у мене взагалі 0 очікувань, я не розумію, що можна після такої соціалки, як це переплюнути знову ж таки, там це, ну що це буде, як це. Не знаю, у мене досі в голові моє море, типу, якось отак. Я досі плачу кожного разу. Да, типу, я би ще послухала її, я не хочу поки нічого нового. Так. Викликаємо людей в чорному, стираємо всім пам'яті, веземо цю пісню цього року. Да, от якось, да, а можна, типу, щоб вони ще раз пішли з моїм морем, типу, блін, от. Влад, а ти що думаєш? Я сказав, що я слухаю тільки Влада Шаріфа по тій причині, що я не можу слухати «Моє море», бо вона мені прямо аж отут залазить, і я її скіпаю, хоча обожнюю цю пісню. Це інше, це хороший знак. Але, типу, мені здається, що якраз в цьому випадку вони мають боротися самі з собою. Я не знаю, як вони переплюнуть «Моє море». Типу, якщо вони відчувають, що в них щось є достойне, або цікаве, або щось інше, але таким чином, щоб ми не забували про них минулорічних. Тому я дуже радий, що вони у відборі. І, в принципі, багато фанів за кордоном їх вже знають завдяки минулому року. І найцікавіше те, що коли я сьогодні цілий день серчив весь інтернет, бо я ж не працюю, в мене є купа вільного часу. І я серчив весь інтернет, і YouTube, і Facebook, навіть, і Instagram, і так далі, дивився коментарі. Багато реакцій саме от там Монокейт, вау, Джері Хейл, вау. І молоді теж такі вау, типу, тобто вони якось в обличчях для єврофанів за кордоном вже ніби як на рівні до колишніх учасників. Тому, типу, хлопці, бажаю вам удачі, якщо у вас щось дійсно круте, це можливо. Блін, але так цікаво, що ми всі сказали, що в нас досі в голові моє море, і воно, типу, ще якось, наче не пройшов цей присмак, і ще якби час цього треку. Вона не набридла це. Ну, Да. я цю пісню завжди слухаю, якщо чесно. Слухайте, Бо це моє проблема- море. Я не думаю, що вони будуть змагатися з самими собою. Вони будуть змагатися з людьми, які в лонглісті. Тому що якраз тут треба буде переконати, що вони будуть знову цим феноменом. Я не бачу, як вони можуть переконати зараз Джамала. Хоча тут є якісь новними, яких я абсолютно не розумію, хто ці люди. Я їх повивчав, я тобі понарозказую потім. Я скажу про молодих, те, що я їхню пісню досі слухаю, це реально, це з 2025 року, це трек, який, напевно, я найбільше слухаю. Саме це «Моє море», я його можу слухати, і не знаю, і коли їм, і коли, наприклад, на пробіжці, там ще роблю, чи прибираю. От ця пісня, ну, реально торкає і серце, і душу, як то кажуть. І мені також шкода, що вони тоді не поїхали, але мені сподобався коментар пана або пані, скажімо так, Random Fellow, це Женя, вибачаюсь, який сказав, що проблеми з вокалом є. Я також погоджуюсь, що це, на жаль, їм і тоді завадило. Хоча все ж була тоді також була фанбаза величезна, там було також важко. Але чекай, от знаєш, Іра правильно сказала, що той момент, коли, блін, ми всі чуємо, що лажаєш, але воно так чіпляє, що дуже пофіг лажай, просто пой, пожалуйста, типу, знаєш? Так. Ну, Лена так, Мер але 2017. Саме в цьому році це буде нервів можливо. нереально. От Анка хай скаже, от ти співаєш пісню про Маріуполь, як ти можеш не нервувати? Я не знаю, як це затримати. Це тільки Джамала може про депортацію татар співати і стримувати свої емоції. Хоча і Ні, ну вона... ти все одно, І знаєш, то, коли да. ти співаєш мільйон раз, ти трошки звикаєш, ці емоції приглушаєш, тобто воно в моменті... Правильно. Воно в моменті нема такого, типу, як буває, що ти пишеш звичайно. пісню, потім навіть Ден знає, що я там написала пісню, прожила її, потім через 2 тижні пишу, блін, я її слухаю, я плачу. А в моменті, типу, ти цього не відчуваєш, бо ти в моменті на іншому трошки зациклений. Це твій досвід, а там конкретно тобі віддає аудиторія, і це події, які трапились недавно. Це не те, що там в мене кінохлопець 10 років тому зараз заспіває. Це не твій кейс, не твій. Я просто кажу, що настільки голий нерв був, що могли бути ці проблеми. Ні, ну я тобі просто по факту кажу, що емоційні проблеми переживання пісні, ти правильно сказав про Джамалу і все і так далі, вони в моменті не можуть чіпляти, бо є настільки багато задач інших, що ти не можеш ще проживати в моменті це. Це просто, ну це факт, це просто прийми. Так, це так, звичайно. Особливо на нас відборі, де є і хейт, і все, що хочеш. Абсолютно. Це там настільки, там біохімія настільки інакше працює, що ти можеш потім відчути, прослухати і розплакатись. Це як факт, тому що ти ж артист, і якщо ми говоримо про метод, коли ти... Іра, ось тобі відразу і факт. Це був не тільки на MyC.
Тобто загалом у хлопців ще Ми не ідеальний говоримо вокал. конкретно про емоції, чи можна для того, щоб нормально подати. А їм треба було окрасити цю пісню емоціями, щоб бути щирими. Якщо ти використовуєш метод, то ти їх використовуєш. Це не для всіх. І я в моменті не відчуваю ніяких емоцій. То це різні тоді артисти. Ну, я не дуже погоджуюсь, тому що так як Анка говорила, типу, ти можеш зробити... Емоції, переживання не впливають в моменті на вокал. Ну, я мене є Дивіться, як річ- конкретно ти погрузився в передачу свого персонажа. Я Влад, хочу кажи, сказати, що? я хочу сказати. Справа в тому, що я погоджуюсь, як не дивно, із Анкою Зірою, і ви ніколи не А, думали... думаю, ні. Ага. Ні. Ви ніколи не думали про те, що умовно, коли ти виступаєш на Євробаченні, умовно Джамала 1944, вона проживає цю пісню, але Анка права. Ти стільки раз її виспівуєш, що в моменті ти вже думаєш про техніку і так далі, але найвищий рівень артистизму, ви поняли. І на Євробаченні саме це вже будучи в моменті, показати, що ти її проживаєш, але Так. при цьому контролювати свої артистизм, емоції і досвід. зробити так, щоб тобі повірили. Це і є отой хай левел, і Да, Джамала да. його дає, і тому Досвід. вона Ми не можемо перемогла. Джамалу з молодими Так. ніяк порівняти. Бо досвід. І добре, що повернулись. Буде досвід, Да, ну більше просто досвіду. виходить, що ми, ну, типу, кожен артист він проживає, що б він не писав, трошечки там раніше. Ти маєш настільки Мгм. бути трушним в моменті технічним. Ну, коротше, це стільки задач, мільйон тисяч в голові. Типу, це не може бути неорганічно в цій пісні. Ну, типу, ми розуміємо, що це не може бути неорганічно і не прожито. Це якби очевидний факт, ніхто б не плакав тоді і так далі. Ну я просто про те, що в даний момент емоції, вони не саме переживання цього всього не впливають на техніку. На техніку впливає тільки один момент: або фізіологія, яка ослабла, або нерви, коли ти боїшся і збивається знову ж таки фізіологія. Ну блін, як не крути. Так, так. Є емоції, і це від професіоналізму залежить. Тож твій професіоналізм Звичайно. на тебе не впливають, на них впливають. В них немає досвіду. А хтось Ну, саме тому завжди у нас іде артист, який має бути з досвідом, як говорила Джамала. Хоч якийсь досвід має бути. тому я Ну, кажу, добре. що вони далі, скоріш за все, не пройдуть, тому що там Джамала на воротах стоїть. Джамала воротар України. А ну плач і співай! Ні, все, до свидання. Добре, дорогі друзі. Але дивіться, по молодих, я все одно думаю, що в шорті будуть. От мені здається, що це той гурт, дует. Я б хотіла, так. Да, я Так, теж такий хочу. гурт. Ну, добре. Переходимо до наступних. Мене звати Монфія, мені 21 рік, і я з Вінниці. Я створюю кінематографічний поп. Це поєднання оркестрового звучання з сучасними тенденціями поп-музики. Моя пісня для Євробачення драматична, енергійна та побудована на ідеї балансу. Тому я дуже хочу, щоб ви вже її почули. Як клас. Слухайте. Вообще, інтригуюче. Клас. Кінематографічний поп з оркестровим звучанням. Пісня драматична, але водночас енергійна, як вона сказала. Це Шаплерон, right? Точно, Шаплерон. Театрально, енергійно, драматично. І дивіться, хто слідкує за моїм телеграм-каналом, нагадую, можете підписатися на мої соцмережі. Я викладував її саме частинки відео, де вона викладувала оцей лайв, який вона вислала Джамалі. Тобто там був такий маленький шматочок, скільки секунд 10, я так пам'ятаю, чи 15, щось такого. Тобто, отут також той момент, коли вокал йде перед співачкою. Знаєте, коли персоналіті може не таке сильне, але саме оцей вокал і її тембр, який запам'ятовується, ну це просто вау. На жаль, їй того року не вистачило саме через трек, тому що трек був не наскільки, скажімо так, хорошим для європанів, що не дуже проголосували. Але всі оцінили, я досі пам'ятаю, як всі писали, що Монфія – це відкриття вокальне, і Христина Старикова також. Це були такі, знаєте, дві вокалістки тоді, які всі просто писали, що це вау, це просто, знаєте, неперевершена техніка, це вокал, який запам'ятовується, сідає в голові, але не вистачило пісні. Я також писав Монфі тоді приватні повідомлення, що от мені саме шкода, що трек, ви знаєте, більш такий, як я називаю шведятіна, от він більш такий, знаєте, більше для шведської аудиторії. Типу, Це швидко чи шведське? Що це? Так, і от мені саме цікаво, знаєте, чи вона продумала свою стратегію, чи вона змінила
знаєте, своє мислення саме під українського глядача, тому що також не можемо не говорити ні, що іноді твої треки, які ти пишеш, Янка не дасть збрехати, іноді ти напишеш трек, а українська аудиторія його не залетить, тому що зараз іноді ми живемо в нелегкі часи, коли українці більше тягнуть руку за лірику, ніж за веселі пісні. І це нормально, я не говорю, що це погано. Але мені цікаво, чи Монфія переосмислила саме оці, знаєте, швидятини, пішла більш щось цікавіше, чи залишилася при отих своїх таких звучаннях? Що ви думаєте? Мені так того року сподобалося, навіть за ті там перші 15 секунд, які вона виставила, по тому, як вона себе тримає, її емоції, її там, я не знаю, мені вона так сподобалося, мені просто так цікаво подивитися, що цього разу буде, бо вона, це ти мені кидав, чи хтось десь бачила, що вона писала, що цілий рік вона там готувалася до цього всього там і так далі, що вона прям працювала, ти кажеш, чи переосмислила, якщо людина рік працювала над саме треком, думаю, переосмислила. Давайте повертати півфінали, я не можу, я хочу всіх. Скажи, хочеться почути. Я хочу і тебе. Тулєва хай ще якусь пісню зробить, я досі її слухаю. Я хочу всіх почути. Півфінали хочеться реально. Так, але жаль, ви ж самі розумієте, що півфінали це, по-перше, затрат. Це бюджет, у нас немає бюджету. Давайте фінали з 15 учасників, Фінал з 15 учасників, Санремо стайл. У нас і так фінал триває майже 4 години. Ти хочеш, щоб він тривав 6? Я хочу, щоб Євробачення було вічно. Я теж. Якщо ви платили за це глядачам, да? Можна я коротко про Монфію? Давай. Бо мені немає що сказати, мене дуже легко підкупити, коли і взагалі вінничани шарять цю тему, і саме тому вона це і сказала. Я з Вінниці, а ми такі вінничани, все, вона з Вінниці. Єдиний факт, який я про неї написав, це те, що вона з Вінниці. Все, Монфія. Вінниця, це загублений світ, ми за тебе. Вона дуже цікавий персонаж. Вона така прям, не знаю, ви про вокал кажете, вокал, ми говоримо всіх божественних. Ти кажеш, хоча тобі дати сказав, що не вистачило персоналіті там чи щось таке. А мені так сподобалося її, як вона себе подає, вона себе тримає, знаєш, як уже вона, як якась діва, зійшла в этот мір і для нас простих людей співає. Оце таке відчуття. І мені так подобається, бо це не просто, начебто, вокалістка красиво співає. Ні, в неї є щось таке цікаве, унікальне. Заінтригувала мене, хочу це побачити, послухати. Тоді в неї є реальні шанси пройти, якщо вона додасть диверсифікацію. Гучності своєму мейку. Слухайте, я, до речі, щось в Дена, Влад, ти помітив, що в Дена реальна амнезія весь час якась. Не люблять українці зараз, їм не заходить ніякі ритмічні пісні, тільки Фінка 2 рази, да? Але Фінка це взагалі феномен, тобто це не можна І давайте піднімемо, людей проголосувала за Олами ББ і за Кишинев Бухарест. З України наполовина. Але ж, дорогі друзі, це ж не поїхало від України. Так. А те, що українці голосують за когось, це різні речі. Це різні речі. Українці були. Це різні речі, кого ми висилаємо і за кого ми голосуємо. Це взагалі До речі, для мене, як для артиста, це нерозрішена проблема, бо коли ти робиш трек, ти розумієш, що ти хочеш робити трек на європейську аудиторію, але, щоб наші пропустили, він має бути інший. І ти такий, опа, привітики! Це правда, це правда. Добре. Перед відбором просто такою сідає пояснювальна бригада. Так, люди, ми голосуємо. Отак і отак. Беремо так і так. Взагалі, якщо не сміятися, то журі там для цього пояснювати, чому, як. А іноді коментарі журі, не іноді, окей, давайте чесними. 80% вони freaking useless. Люди, у мене претензії до людей, які йдуть на відбір, а ті, які коментують, такі, ой, я боюсь тут щось сказати, або я кажу, що хтось з гір спустився. Це абсолютно безкорисна інформація. Вона нам нічого не дає. Добре, журі, але Монфія. Бажаємо тоді тобі, Монфія, удачі. Цікаво, як вже почути твій трек. Так як ми вже говорили, що тема реально тебе цікавий. Подивимося, що з цього вийде. Добре, ми приходимо до наступного. Я Мона Кейт, і я люблю занурюватися в музику з головою. Іноді я черпаю своє натхнення з пісень, які століттями передавалися з покоління в покоління нашими предками. А також я полюбляю сучасний саунд, а ще вмію це об'єднати так, щоб весь світ заспівав українською мовою. І я готова зробити це ще раз, заради вас. А ще в мене дуже гучний голос, тому ви по-любому про мене почуєте, а там уже як буде.
гучний голос, про який ви точно почуєте. Додала І це- гучності. Ну давай, Влад, докажи, ти вже бачу, вже вриваєшся. Я не знаю, я як- вас здивую, я великий фанат У мене Монокейт. би пропали по звуку. Здивую. Ти Да, мені але кажеш. Але я не сподіваюся на перемогу Каті на нацвідборі, тому що в неї дуже специфічна музика. І мені дуже вона подобається. Я її зараз слухаю. Її новий альбом, як Монокейт. Її пісня «Пахнеш». Я просто обожнюю цю пісню і постійно слухаю. Просто кайф. Але це прям не всі зрозуміють. Тому Ден, якщо ти мене я чуєш, я можу сумніваюсь. вийти і зайти, бо я вас не чую. Да? Ага. Я просто сумніваюся, що великій аудиторії це сподобається, але Катя молодець в тому плані, що вона пішла на нацвідбір, щоб показати свій бік оцей, який справжні фанати там, можливо, вже знають, вже вивчили і слухають, але щоб більша аудиторія просто дізналась про неї і про те, що в неї дуже класні пісні, і це не етно, це не Соловей. Я не знаю, яка пісня буде цього року. Можливо, щось схоже, але типу в неї прям класна музика і дуже специфічна. Мені подобається. Я фанат, я продовжую бути фанатом. Просто я вважаю, що якщо так як останній альбом, то можливо це все ж таки не перемога у нацвідборі, так скажемо. Але для Так, аудиторії. ви не говорите про те, що в неї просто погані пісні, або вони там не заходять. Просто це не для людей, знаєте, такого конкретного. Бо скажімо так, пісні просто відпадні для мене. Блін, мені відпадні. так цікаво, про що ви говорили, я нічого не чула. Ви нічого не пропустили. Вони Ні, ну мені цікаво, я можу сказати своє, мені цікаво, чи воно співпаде з Давай, вашим. давай. О, давай. Я ж взагалі не чула нічого. Я фанат прям Каті, я її дуже сильно люблю і любила, коли Поки це що все було. копіюєш один в один. Да? Коли, коротше, було це все в Гоей, і я дуже слухала, любила і так далі. Але коли вони розпалися і почалась от її якби сольна творчість, я зараз не сильно розумію, коли вона почала уходити в поп і пробувати входити в цю історію, таку вбираючи якраз свою унікальність і фольк, чим вона була і популярна, і чіпляла і так далі. Тобто це унікальне те, що вона, напевно, це за весь час супер унікальна історія, що вона співала там в шумі 2 ноти, і вона співала весь час 2 там чи 3 ноти за всю пісню. Там нема вокала такого якогось техніки, про що ми говоримо, там 3 ноти всю пісню. І вона всім брала образом, всім, і це все в комплексі бешений взрив. І тут вона починає співати щось там тра-та-та-та-та-та, і те, що я слухала, мене взагалі не чіпляє. І я така думаю, боже, і вживу теж я чула багато раз, як от зараз в новій творчості, коли вона сама співає, і воно мене чомусь не чіпляло, при тому, що всі ці ворожили там і так далі, ці всі фольк-треки мене чіпляють, а коли вона почала уходити в поп, я перестала чомусь це розуміти. Це типу, от я не знаю, якщо вона. Коротше, не знаю, чого очікувати, але надіюсь, це буде фольково в її стилі. Хоча то стиль же ж був Гоей, а тепер це вона, і цікаво, як буде це, коли вона. Вау, цікава твоя думка як артиста. Мені таке цікаво, кстати. Тому А що ви казали? я- Розкажіть мені 2 слова. Перша ще нічого не половина так казала. само. Я казав першу половину, те, що я фанат Каті і її етнотворчості, а друга половина, що особисто мені Монокейт подобається, але я розумію, що, на жаль, це не для великої аудиторії. Тобто її пісні офігенні просто. Але Мені для просто мене. цікаво, з чим вона прийде. Як каже Анка, саме щось Да, таке дуже Гоей, цікаво. чи саме піде в свою, знаєте, піар свого Бо альбому. якщо якась ворожила, то тут прям можна очень даже задуматися. Ну, А вона не може колабу зробити з цією діджейкою, кстати, Корольовою? З якою ворожила і робила. Типу, якби вони вийшли вдвох і вальнули щось такого плану, навіть якби це повторилось, ну це була б інша пісня з іншим звуком і вайбом, це б дуже спрацювало на весь світ знову. Ну, цікаво. А як ви загалом дивіться, ну от Катя Катєю, але, наприклад, дивіться, 5 місяць це прекрасно, це чудовий результат, так як Тіанка сказала, це, знаєте, це той момент, коли ніби пісня не має супер якогось там великого меседжу, це там немає супер великої техніки, але Кстати, це оцей меседж, да. шарм, Мгм. це шарм, це жінка, яка, знаєте, була наскільки ефектна, яка запалила сцену, яка своїм образом зачаклувала просто всю Європу, створила оцей... Це ну, драма, фольк-драма квін така, да? No так, emotion, це така. бешена енергетика, яка, як вона сказала сама в своїй візитівці, що вона, як і Джері Хейл, звичайно, змусила співати іноземців українською мовою. Тобто якоюсь там карявою, не карявою. Але люди, ну мені просто і не Іра, і не Влад не дають збрехати, що люди співають той шум, якісь там Да, слова да, свої не тикають, неважливо. Але це наскільки Катя запалила, знаєте, саме от тим своїм внутрішнім стержнем, от коли на неї дивишся, ну це реально, знаєте, така strong woman, але вона в душі така мила. Знаєте, хто з нею говорив наживо, це лайв, типу face-to-face,
то всі розуміють, що це просто дівчина, жінка, яка, знаєте, може приховує від нас своє оце щось таке особливе, але з Go Away було по-іншому. Але ж цікаво, що воно буде, знаєте, на нацвідборі. Іра, ти також слідкуєш за Монокейт, я знаю. Що ти про неї скажеш? Ой, я не слідкую, I'm sorry. А за оцим останнім альбомом ти не слідкувала? Я сиджу, мені соромно, що я не слухала, я хочу піти послухати, бо я довіряю Владу, він коли... Ми обидва по дуже дивним речам з ним, от, у нас смаки іноді співпадають, я хочу піти послухати. Я думаю, що багато артистів цього списку прийшли конкретно за відгуком, бо от реально отримати стільки аудиторії в залі та глядачів, це багато коштує, це багато треба вкластися, щоб отримати чесний відгук на свою творчість прямо зараз. От, і якщо їй вдасться потрапити до фіналу, це було класно отримати цей відгук. Я не вважаю, що конкретно одна Монокейт витягнула виступ. Це все ж таки була пісня, і була постанова. Головним там була постанова. Плюсик, це мої теж переживання. Це мої перші реакції, коли я дивилася цей виступ. І так, я все ще фанат Томільченка і вважаю, що це наше Але погодьтеся, вона здобуття. така Та людина. помовчи вже, погодься. Вона така людина, яка знає, що вона робить. Я Вона знає, куди закрию вона свою йде. думку таким, що я поки що не бачила її іншою, бо, як ти наголошуєш, це був її один персонаж, один character, в якому вона дуже довго застрягла. Як вона була ведучою, вона була в одному і тому ж, і це було дуже скучно. От реально, мені було не цікаво. Іноді вона навіть перегинала, з неї гнали біса, тому що вона там про член, це щось, оці всі якісь дивні крінжові моменти. Треба себе пошукати в ще інших речах. От зараз вона на цьому відео мені імпонувала найбільше. От я розумію, що в візитівці дуже складно не звучати пафосно, коли у тебе є 3 секунди, да? От, але я хочу побачити її іншою, не отой образ весь час. Строга жінка, всі діла. Мені здається, вона просто його вичерпала вже. От і все. Давайте вже інші, в неї більше капіталу. Я хочу подивитися, що там заворожила, піду послухаю, чекаю. Все, можу казати, що там. Прикольно. Цікава думка, але мені просто... Бо мені навпаки подобається вона саме через той образ, і коли вона почала виходити, мене не перестало чіпляти, і коли я бачу... тексті, а потім просто далі, як він повторюється, повір мені, я не одна крінжувала, і це не було так сильно вражаюче. Навіть її образ класний, стилізований. Воно просто от... Коли ти живеш в одній і тій самій іпостасі, воно вже потім, ти не можеш бути все життя містером Біном. Сердючка, все життя сердючка. No. Там сердючку можна окремий ефір робити, я вам докажу, що вона на весь час сердючка. Це люди з Полтави, секундочку. Люди з Вінниці, люди з Полтави. Але добре, розуміємо, що Монокейт це відразу шорт-лист, це якби навіть нема що обговорювати. Це навіть, як догадалки, як кажуть, не ходити. Цікаво, але мені також, так як це Влад сказав, цікаво, з чим вона прийде. Чи вона прийде з Монокейт, саме з Монокейт, чи вона все-таки, знаєте, скажімо так, прийде з Монокейт, але з відтінком Go Away. Тобто, знаєте, ось такого, можливо, слов'я. Скільки буде фольку? Я думаю, їй кажуть конкретно, що обрати, дивлячись, скільки буде фольку. Їй скажуть, дивись, ми тебе беремо шорт-ліст, якщо це буде не фольк, бо його вже багато. Може бути таке? Вона ж вже надіслала пісню. Так, пісня вже ж готова. Тобто, якби тут вже не буде так, що їй скажуть, що забрати чи не забрати. Значить, вони вже зробили вибір. Звичайно, тому ми говоримо. Тобто, шорт-лист, це очевиден саме, по-перше, саме через просто Монокейт. Тобто, це, знаєте, це за цей феномен, що тобто, вона ще раз повернулася, і європейці її люблять. Добре, переходимо до наступного. Я Валерій, мені 28 років. Я із Луганської області. Я народився в часи, які вчать мене бачити світло навіть у найтемніші дні. Я співаю про те, як ми продовжуємо зберігати себе, коли зовнішні сили намагаються зламати нас. Тому моя пісня, вона про вибір, вона про вразливість і силу, вона про ніжність і енергію.
Я буду безмежно радий, якщо ви почуєте мої думки та зможете насолодитися моїм співом. Про вибір і Младший рік вразливість. цього року. Знаєте, такий приємний хлопчик. Перший я також про нього чую містер Велл. Знаю ж також, що він, крім того, що він співає, є автором пісень та музики, він також є візажистом і стилістом, кстати, дорогі друзі. Клас, молодець. І от мені ж саме цікаво, знаєте, коли він говорить про свою пісню, саме, що це буде, знаєте, щось таке особливе, щось таке ніжне. От мені відразу також, знаєте, поєднується, знаєте, візажист, ніжне, таке, знаєте, що у нього завжди, я знаю, що також є поп-лірика, але пісня, говорить, буде про вибір, про силу, але водночас вразливість і енергію. Подобається мені те, що співак взагалі, я про нього ніколи в житті не чув. Ну, знаєте, ще коли про Unstay ще якось там через голос просто мені там мелькнуло, а тут зовсім. Але все одно цікаво, бачу, що як персоналіті, от мені от цікаво подивитися, знаєте, пізнати його. От хто він, що він, звідки він, яка в нього музика. От мене все одно, знаєте, воно чіпляє якось. Що ви про це думаєте? Я взагалі не знаю нічого, я промовчу, взагалі нічого не знаю. У нього на Окей. Ютубі всього 3 пісні на його каналі. І Окей. дві пісні підписані як Валерій Мірошниченко. Я так розумію, це його звати так. І я послухав всі 3 пісні, і оці 2 пісні, які підписані як Валерій Мірошниченко, з такими вайбами Гьона Тірса. Такий Гьон Тірс, але український, такий в нього також голос, такий напіввисокий, такий, от прям є вайби в нього такі. Але є одна пісня, яка підписана як Містер Велл, бо ці 2 попередні там щось 4 чи 5 років тому були запущені, а ця запущена десь там місяць чи 2 назад, тобто це як новий проект, нове ім'я, і тут це жартівливий персонаж. І пісня називається «Космічний мен», і він там такий космічний мен. Тому мені здається, що в нього слот якогось напівжартівливого персонажа. Прикольця, типу? Слухайте, при всій повазі, я не думаю, що це щось, що пройде в шорт-ліст абсолютно. Ну, ми почуємо, але Ні, наразі ні, це моє Ні припущення. за що зачепитися, I'm sorry, ну реально ні за що жити. І він класний хлопчик, мені сподобалося. І вважаю, що йому треба ще попрацювати. Ну, от, звичайно, всі можуть працювати, але дивіться, наприклад, коли я Анку також взагалі не знав, але мені здавалося, що також Так, а всі ніхто не знав, бо це був новий проект. У мене не було жодного треку випущено навіть. Так, ну але тут так само подивився, що це теж новий проект, так як Влад каже, він передивився, дякуємо за цю інформацію. І у тебе ж був новий проект, також що тебе ніхто не знав, але ж Палала, ну, реально стрельнула, як я завжди історію. Хто не знає, ну, як це правильно сталося, це ж був перший номер списку. Я Добрий день. жартувати про це. Я не люблю ці жарти, але окей. Я з 4-го року слухаю тільки Терезу Марію і Павла, більше нічого. Типу, це пісні. Ні, вона дуже стрельнула, і реально, вона дуже стрельнула, і досі вона капець як набирає обороти, і при тому, що я взагалі мене ніхто не знав, і я сама себе не знала. Ми за 3 дні до євро придумали нікнейм новий, ну, типа, це повністю новий проект був. Ну, я саме тут дивіться, так як Влад каже, типу, людина, яка співала одне, тут зовсім інше приходить на конкурс. Оце цікаво, знаєте, як він себе покаже. Ну, і оце єдине, що також мені здається, як каже Іра, то тут, на жаль, досвід може зіграти те, що не дуже, от знаєте, мені, не так, повернусь. Саме, навіть по цій візитівці, бачите, наприклад, як Джері Хейл, от вона сіла, от вона прямо, скажімо так, чітко, серйозно розповіла. Тут видно, що під візитівки він трошечки ніяковів, трошки підчитував. І от мені, знаєте, маленьке перечуття, що, можливо, воно буде саме так і на сцені. Знаєте, коли немає якогось такого великого досвіду, чи він не буде, наприклад, так, суржиком кіряться, знаєте, що таке буде... Словенія відмовилась від участі на Євробаченні? Хто? Що? Словенія? Вибачте, продовжуй. Але це цікава інформація. Ну, я не здивований, якщо чесно. Я не почула. Добре. Словенія відмовилася. Ну, але це вони вже говорили, що вони це зроблять. І тому, от я також думаю, що це все-таки по шорт-лист, що, знаєте, ми тільки почуємо цю пісню, щось дізнаємося про нову людину, нового артиста, але мені здається також, що це може бути повз. І це не через те, що я там, не знаю, що я вже відразу скреслюю його, а саме мені кажеться, що цей досвід, можливо, трошки забракне. І саме от історія брикульця, як ти, Анка, казала, знаєш, от типу,
щось нове, бо я про прикол також не знав, але такий оцей мімічний образ, можливо, не знайде. Ми ще не викреслюємо ефект Палала, да? Може його оберуть за пісню. Ну, тому так. Хто ще хоче додати по містеру Велу, чи щось, чи вже переходимо далі? Ні. Ну, давай Треба далі. дивитися його, потім поговоримо. Так, Да. так, це правда. Ну добре, переходимо далі. Привіт, мене звати Віталій Окс, мені 22 роки. Я з міста Львів. Моя пісня про несказане, про бажання попросити вибачення і про розуміння того, що цей діалог ніколи не станеться. Це історія моїх особистих переживань. І я знаю, що таких історій дуже багато. Тому впевнений, що ця пісня відгукнеться в дуже багатьох серцях. Усім Ой, вибачаюся. Подожди, а що він сказав? Впадали? Впевнений. Падали? А, Кожен почув щось своє. Це якось кодове слово, типу. Починайте. Дивіться, Окс. Я знаю тільки те, що він був також на голосі країни. Відомий також там переспівує кавера. Дуже багато, я там знаю, що він через Тіну Кароль там також вийшов якось наверх. Пісень, на жаль, не чув. Жодних. Я не знаю навіть, чи є у нього, якщо чесно, пісні, бо Дуже ніколи багато, я дуже чув. прям багато, і дуже хороші Ага. прослушки в YouTube Music. О, Да, прям цифри хороші, там, ну прям молодець. Він, тобто, коли знаєш, там в Спотіку виходять його пісні, чи цей минулий тиждень вона була друга в новинках. Тобто він прям, ну, Мгм. топчик такий. Як цікаво. топчик. Топчик з Але нових. дивіться, каже, що пісня буде про невимовлене, про вибачення, яке так і не пролунає. Як думаєте, Ну, до кого це? Ну, Окс, він дивись, він весь ліричний, в нього немає качових пісень, у нього немає денс, в нього все лірика, все типу як Ніченька, все типу як Роман, він теж на ангели переклав. У нього він переспівує дуже багато. В нього був цей проект як півоварова твої вірші мої ноти. Так у нього було, що він брав старі суперпісні і російські, перекладав на українську мову, і типу українських артистів, або якихось там суперстарі пісні з 80-х, там якихось там 90-х, там і так далі, наших теж артистів українською, але він їм давав переосмислення в нього було от нове. Ну чомусь він закрив цей проект, почав нові робити свої пісні. Ну коротше. От Роман у нього, типу, залетів і так далі. Тобто в нього по-любому буде, він гарно співає, по-любому буде кечо, по-любому буде ліричне. Це проект, це, типу, знаєш, для мене як Тесленко, типу, такого плану, що, ну, типа, лірика, душевно. Ну, по вокалу, звісно, він просідає перед Тесленком, просто в нього обичний, класний такий поп, чіткий, красивий вокал, нема там, знаєш, свисковим мелізмом, як Тесленка, це просто зрівняло, але по вайбу, саме репертуара, це от саме для дівчат, така от історія. Ну, він класний, він подавався і багато минулих разів, і от нарешті він пройшов, значить, є пісня. Класно. Ну, цікаво, цікава думка. А ти, Влад, що знаєш з нього чи ні? ну так, да, я сьогодні вперше його побачив, тому я вирішив послухати, бо я так кожного року роблю, половина артистів для мене це щось нове, навіть якщо вони мега популярні в Україні. Ну, типу, я дізнався, що в нього є багато каверів, там 4-5 мільйонів прослуховувань. Да. Це класно. І от пісня «Я йду», я собі спеціально окремо її написав, в мене таке враження, що я її десь чув. А Да, це стара, для це те, що я мене казала, прям- це стара пісня, він її для мене переробив. відкриття, тому що, ну, а я не знаю, може це дійсно якась стара пісня. Так, А ти вже Ну, сказала. такий він цікавий, типу, Не багато чую. кому буде цікавий, мені здається. Але, Він типу, романтик такий, знаєш, такий романтик, такий красивий романтик, і в нього команда, вони, тобто, нормально все якби готуються. Ми там от в Плаці Україна співали, він зараз знову буде разом. В нього, тобто, дівчинка-директор, яка ним займається, вона багато шоу іншим артистам ставить, тобто, в нього класна команда, такий львівський класно, вони романтик. рухаються, працюють. Львівський романтик такий. Да, Цікаво. по факту. Окей, це Іра. Що ти там уже Іра сказала? зайнята. Іра зайнята. Так, я буду бігти зараз, коротше, бо в мене цей. Ми вже майже закінчили. Мгм. Да, нічого. Я просто хотіла дочекатися Щукариба, але я так і не дочекалася. От я, коротше, ще за Марту Адамчук там скажіть щось класне. От Окей. Дякую там тобі за дуже участь. дякую за запрошення і приємно було побачитися. Анка, Мгм. сім'ячка. Па-па. Дивіться, що ще можна сказати за Окса? Якщо чесно, я тільки знаю, що він знайомий дуже добре з вами. Тобто з тобою, Анка, і з Тулєвою.
І ти мені скажи, будь ласка, чи він у тебе колись питав там якісь поради, наприклад, саме, знаєш, у людини, яка вже була на нацвідборі? Дуже Чи... багато. Він дуже старається, він дуже проривається, він дуже багато хоче, він дуже давно хоче. Це та людина, який живе тільки музикою, який паше, який реально дуже старається і, ну... Чи Вау. буде він шорт? Думаю, ні. Думаєш, ні? Знаєш чому? Бо це типа, як я сказала, як формат Тесленка, це у нього дуже похожі пісні. Я говорю не про пісні Тесленка, які Тесленко подавав на Євробачення, а про пісні, які випускаються. І як ми бачимо, чомусь от Тесленка ж, наприклад, не брали з таким репертуаром. Ну, не знаю. Можливо, буде щось взагалі, типа, от кардинально різне від того, що він випускає, але, ну, тобто, якщо він пройшов, це по-любому класна пісня, тому що, ну, це по-любому краще з всього, що він випускав, тому може здивує. Він вокально класний, харизматичний, красивий, ну, типа. Окей. Досвіду дофігіща. Ну, я просто також про Окса мало знаю, тільки те, що він був на «Голосі країни» і тільки популярний по каверах. Я вже, чесно, більше нічого не знаю. Так, ну, по факту, так. Ну, от класно, його покажуть великій аудиторії, навіть якщо Звичайно, він і це класно, в що житті. його ще дізнати ще більше людей. Да. Це чудово. Ну, добре, тоді переходимо А це далі. нормально, що я не чую, що Я Влад Олена каже? Усенко. Я Микита Федоров. Ми гурт The Aliens. І ми з Києва. Наша унікальність в щирості і в сміливості бути справжніми, навіть Що, я коли тепер це знову незручно. Цей шлях є особливим для мене, оскільки я представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2021 році, і це для мене повернення і великий крок. Пісня, яку ми цього року підготували на національний відбір, про те, як рани можуть стати короною, а біль перетворитися у силу. Ми щиро віримо, що наш меседж буде почутий, а приємні мурахи пробіжуться по вашій шкірі. Цілуємо! Та обіймаємо. Опа! Отак от. Повернення у нас. Тобі, Анка, показати ще раз відео їхнє? Ні, я все дивилась. А, ти все дивилася. Ну, то що Слухай, ви але тоді мене думаєте? дуже странно, я не розумію, чому ви в мене пропадаєте по звуку і вибиває. Я не знаю, що за бред. Не знаю, у мене все добре по звуку. А у тебе, Влад? Ні, в мене все добре. Анка... Я тепер Влада чую, де на нет, пока, щас перезайду. Пока. Ну добре, поки Анка у нас не підключається, я скажу так, що я дуже щасливий, що саме Олена Усенко, тільки тепер у ролі, вже, скажімо так, в гурті, що вона повертається вже на доросле Євробачення. Це представниця, хто не знає, на дитячому Євробаченні 2021 з піснею «Важіль». Неперевершена співачка, там вокалі ще просто моща. Добра сонграйтерка, тому що пісню вона написала сама, будучи дитиною. Я не пам'ятаю, скільки тоді було років, 13, мені здається. Так, 13, вона рівно тоді саме доросліша, тоді учасниця на відборі дитячому. Але пісня була написана нею. Тобто, це людина, яка має досвід, по-перше, в конкурсах. По-друге, має хорошу, скажімо так, вокальну, Анка доєднається до нас ще раз, має хорошу техніку, вокал, стійкостійкість. Про кого ви говорите зараз? Про Олену Усенко і гурт The Aliens. Угу. Що ж, я дуже радий, що вони приходять, тому що в неї взагалі інший жанр. Тобто, знаєте, коли вона була якось дитиною, вайб це був таким роковим, ніби, знаєте, так мінімально піснею. А тут вже, як вона в гурті, вона така вже фронтвумен The Alien, тут загалом, знаєте, вже дитина подорослішала, скажімо так. І в неї наскільки павер цей прям від неї летить. Я просто бачив інтерв'ю з нею, або, наприклад, як вона була на радіо, ну реально людина вже чітко знає, що вона хоче, куди вона прийшла, як вона хоче працювати, що вона хоче донести. І мені дуже подобається те, що Джамала взяла, знаєте, таких молодих артистів реально. Ну і я думаю, що це шорт-лист 100%. Що ви думаєте? Плюсик. Мені дуже подобається, що вони от останній альбом, який випустили, він такий чуть-чуть порнушний, типа. Але мені це так подобається, тому що вони якби такі типу теми, там, що там, в неї мама закохалась у гея, там щось там 18+, всякі такі теми, але вони обігрують це сленгом молодіжним, це не виглядає якось там чи вульгарно, чи щось. Коротше, мені подобається, що, знаєш, у нас всі такі вокалісти, серйозно, я тут пою, траліварі, а тут, якщо вона щось такого плану дасть 18+, таке бешкітливе, таке, типу, не знаю, я оцього дуже очікую, і мені навпаки би таке хотілося, бо всі серйозні, ми або фольк, або денсим, або там серенади оці співаємо. А якщо вона візьме, ну, типу, знаєш, не з глибокими сенсами, а навпаки візьме отакі от щось, я би таке
таке дуже хотіла, і я так не хочу, щоб вона взяла якусь соціалку чи щось таке правильне. От хочеться цього неправильного, щоб показати Україну, що, блін, ми ж такі можемо бути, типу, мені так оцього хочеться, не знаю. Просто, знаєш, вона сказала, що вже пісня буде про біль, що перетворюється на силу. Про що? Чи провокація? Про біль, що перетворюється на силу. Провокації, чесно, я не думаю, що в цій пісні буде, саме як по опису, як здається. Шкода, якщо чесно. Ну, ми, звичайно, подивимося, але ну, про тому, як мені це про більше перетворюється на силу, тут більше, знаєте, дуже такого більше, що ми стронг, типу, незламлення, отакого щось. Саме провокації я не вчив. Я, може, помиляюся, звичайно, якби, я нічого не говорю. Але просто сам опис цієї пісні, ну, мені не здається, що це буде, знаєш, саме оця, як ти кажеш, провокаційний оцей характер, типу, тому що ми розуміємо, що це, якби, альтернативний рок-поп, не знаю, як так його назвати, і не говорю, що це 18+. Але просто мені здається, що цю пісню, напевно, побоялися прийти з чимось провокаційним. Але я говорю, Можливо, ну да. я Але говорю, було б що я прикольно, не ну, не знаю, знаю, це може, мені це й чисто буде так провокаційно. здається, чи вам теж, що було б прикольно, не знаю. Було б цікаво, але ж кажу, мені здається, що на все-таки це, напевно, вони побоялися прийти. Але я ж кажу, я не знаю, як це буде, тому подивимося. Влад, що ти думаєш? Плюсик. Ну, Олена завжди була. Зробіть, будь ласка, цього мему. Це Влад, я це плюсик. На дитячому навіть вона ж була занадто дорослою в гарному сенсі. Вона завжди мислила дуже по-дорослому, і вона завжди знала, чого вона хоче. І тому я зараз, ну, в принципі, впевнений в них. Удачі їм. Так. Я також, знаєте, я саме доцінюю. Саме, знаєте, мені подобається те, що Олена, от так як ти говориш, на дитячому Євробаченні вона вже була, ну, просто, знаєте, це Катерина. Оце, коли вона вийшла своїм оцим образом класно, саме тоді Олена вийшла, я пам'ятаю, чесно, на самому відборі. Ну, от просто реально виходить переможець. Не в обіду, звичайно, всім учасників, які тоді були, але ну, от вона просто виходить, ну, і це, знаєте, персоналіті, це просто, оце харизма, це саме харизма, яка є у Каті, так само є у Олени. І також, я думаю, що це також шорт-лист, на мою думку, і цікаво, що вони покажуть, знаєте, вже на самому відборі. Ну, давайте переходимо вже до останніх учасників, щоб вас також вже не затримувати. Валерія Форс, мені 25 років і я родом з Харкова. Я створюю музику, в якій поєднує жіночність, силу та сучасний саунд. Моя пісня – це історія, де зустрічається ніжність, вибуховість, світло і напруга, сучасний поп, українське коріння та реп. Це пісня моєї душі, і я дуже хочу, щоб ви це відчули. Український поп, реп і культура. Знаєте, що я можу сказати, що мені дуже подобається оця її візитівка. От видно, що підготувалася, знаєте, серйозно відноситься до конкурсу. Тому що я дивився TikTok, я дивився лайви, я розумію, що співачка дуже хоче, знаєте, бо це її мрія представити Україну на Євробаченні. Тобто це не просто якась співачка, яка просто там прийде собі, треки собі просто, знаєте, прокачаю. Вона прям чітко така, все продумала вже. Це ми з Шерифом якраз зараз він теж пише. Каже, ви мені на коменти не відповідаєте, то він мені пише сюди. От, і ми якраз теж говоримо, що це єдиний артист, який настільки прям не просто виклав відео в TikTok, а який закупив рекламу у всіх медіа, який придумав промо ще до того, навіть не знаю, чи прийдеш ти чи ні, бо вона це почала робити з не з лонга, а господі, ще такі заявки подавали. Так, і це прекрасно, бо то, що це піар, без стратегії немає сенсу приходити на цей відбір. Як би не казати, там, що це там пісня грає, звичайно, але тут все одно ця реклама, на жаль, але вона все одно грає високу, знаєте, таку роль і таку планку. Що скажемо про Валерію? Українсько-американська співачка і блогерка, відома за X-Factor, і пишуть загалом, що хіт I am a fire. На жаль, я цю пісню ніколи не чув, тому не можу сказати. Влад, це пам'ятаєте? А я, кстати, чула. Я завдяки цьому промо на Євро, що вона казала, що вона прогоріла аудиторію, що вона подає на Євро. Я узнала, що цей трек вона співає, це українка, бо я думала до цього, що це співає американка. І я дуже багато де чула цей трек, приколі. Я, на жаль, цього не чув, тому не можу, знаєте, саме про цю пісню сказати. Я чув її попередні пісні, навіть це останні. Я чув цю пісню, просто ти Так? Ага, ну може мені просто назва не каже нічого. Але мені Анка скинула її нову пісню. Пам'ятаєш? Оця... О, там за горами. Ну мені зайшло, я не знаю. Так. Це, скажімо так, на жаль, це не мій стиль, тому що мені вона трошки була запрісна, але саме в візитівці мені подобається, що вона сказала, що буде пісня про жіночність, силу та поєднання сучасного українського вибухового попу з реп-елементами і фольк-елементами. От мені це нагадує, знаєте що? Аліну Паш відразу. От не знаю,
як вам, а мені це відразу нагадало Аліну Паш, яка поєднала багато стилів, скажімо так, у Банки Анки. світло вимкнули. Да, я так розумію, що у Анки зникло світло. Тому давайте я її, може, поки що виключу. А так, щоб вона не була в дивній позі, скажімо так. І тоді Ні, потім тут доєднаємо. дуже нормальний був цей стоп-кадр. Тому так. Цікавий персонаж. Вона відкрита, спілкується з фанами і єврофанами, але не буду нагадувати гурт, який в тому році нічого не робив для того, щоб з єврофанами взагалі якийсь контакт мати. Але я думаю, ви розумієте, про кого я говорю. Тут людина, я ж кажу, що мені подобається. Є стратегія. Людина, яка хоче, головне, хоче не просто показати себе і просто пропіарити свій альбом чи пісню. Вона хоче представити саме країну, тобто Україну. Прилетіла з Америки, в країні, де є війна, вибачаюсь. Це не кожен здатен. Ну і, звичайно ж, я вже чекаю саме на її трек, тому що по опису і по візитівці, от видно, що вона, знаєте, готується до того, щоб показати себе серйозно, наполегливо. І щось, я ж кажу, от мені по опису Аліна Паш чогось, знаєте, відразу показується. Влад, що ти скажеш? Ні, в мене немає асоціації з Аліною Ні? Паш, але, типу, в мене прикол в тому, що I Am a Fire я слухав так само, як Анка казала. Типу, я не знав, що це українська співачка. Потім таке враження, що це ніби реально от спланований ось такий шлях до нацвідбору. Тому що потім я з Тіктоку дізнаю, що це українка. Потім, я не знаю, через місяць я дізнаюсь, що вона подається на нацвідбір, і зараз її оголошують учасницю лонглиста. Ніби отак ідеально по маслу, знаєш. Тому, типу, буде дуже цікаво. Ну, я ж кажу, це була стратегія зроблена, і це прекрасно. Я люблю людей, коли не просто, знаєш, я прийду собі, щоб просто прийти. Мені також подобається отаке, знаєте, хороше ставлення до конкурсу. Тобто я розумію, що людина не просто йде, знаєте, щоб погуляти собі на нацвідборі. І я такого не люблю, коли приходять на нацвідбір, щоб просто прийти. Або як пишуть... Ми не любимо такого, ні. Ні, ми таке не любимо. Я ж кажу, для мене Євробачення, так як Влад Семенченко каже, і ви крінжуєте з цього, звичайно, він каже, що типу, Євробачення – це для нього життя. Для мене так само, типу, я занурний в цього 24/7, типу, це. Якщо ви коли крінжуєте, то на що ви це дивитесь? До побачення. Типу, просто коли приходять співаки, типу, щоб просто прийти, я такого, на жаль, не люблю. А тут просто видно, що співачка готується якось. І мені саме цікаво, яка буде її пісня, тому що я також люблю, і це Джамала також повторювала, що класно, коли поєднується щось, що не може поєднатися. Отаке я люблю. І мені цікаво, що ж там буде саме за трек. Я також думаю, що це, може, скоріше за все, це шорт, це пройде, тому що, так як ти, Влад, говорив, що ти був що, типу, з пісні, яка тому що американщина, оказується, співається українка, а тим паче, що вона вже йде на відбір і її ще й взяли. Тобто це сходинками йдемо наверх, і це може їй допоможе. Ну і давайте вже, поки розумію, що Анка, напевно, все-таки вже до нас не доєднається, відразу скажемо їй дякую, тому що, друзі, донатьте на різні русорізи, скажімо так, тому що ви бачите, що в таких навіть тяжких, скажімо так, часах навіть співачка доєдналася до нас, хоча світла вже в неї немає. Добре, і переходимо до, я так розумію, останнього учасника. Мене звуть Марта Адамчук. Я представляю сьогодні пісню, і вона унікальна тим, що вона здавалося про прості речі, про природу. Але готуючи її, я зрозуміла, що особисто я не до кінця навіть розумію цінність того, що нас оточує. Оскільки ми є частиною природи, ми не цінуємо і самих себе. Я дуже сподіваюся, дуже хочу донести цей меседж. І сподіваюся, моя пісня мені в цьому допоможе. Окей. Тобто пісня про цінність природи, навколишнього світу, що ми не дуже розуміємо іноді, а не саме за природу. Цікаво. Знаєте, це такий, я так розумію, буде соціалочка, можливо, щось там пов'язана людини в природі, але, можливо, я помиляюся. Можливо, це, знаєте, щось на поверхні сказано, а можливо, там і глибший зміст. Що я знаю за цю співачку? Знаю, що в неї дуже класний тембр. Чув, мені здається, одну тільки лише пісню, зараз не згадаю, на жаль, назву, але мені до вподоби те, що це людина така, знаєте, яка йде все-таки до своєї мрії, і
така, знаєте, створила свою персоналіті, тому що мені здається, що я саме через Огая її саме про неї дізнався, тому що колись так, правильно я кажу, що вона колись була саме, чи там про неї просто говорили десь щось такого, і тоді я саме через Огая дізнався. Але більше, на жаль, я нічого не можу сказати. Влад, може ти щось додати більше? Ну, я, на жаль, теж. Я сподівався, що ти щось скажеш. Я просто, наскільки я знаю, що дуже багато хто каже, що шкода, що в неї немає хітів, тому що в неї офігенний голос, і дізнався я про неї теж завдяки марафону Я Огаївського. знав лише, тільки додам, що вона фіналістка «Голосу України», все. Да. І, ну, як людина, вона дуже приємна, співає офігенно. Якщо вона в шорт-листі, значить зараз в неї є класна пісня. І я радий, що вона в шорт-листі, я сподіваюся, буде і в лонг-листі. Бачите, як я оговорився? Може, вона вже в шорт-листі, хто його знає. Да. Але знаєш, я також помітив, що дивися, порівнюючи, наприклад, попередніх, хоча я нічого не маю якби проти, нічого погано не говорю, але тут також видно, знаєш, що саме на візитівці, тобто вона вже постаралася, саме в тому, що знаєш, одяглася якось інакше, саме там вистріла кадр інакше. От мені також це до вподоби, знаєш, коли ти навіть на візитівках вже створюють таку атмосферу впевненості і такого, знаєте. Я навпаки подумав, що в неї конкретно під час запису візитівки не було освітлення вдома, але вона кадр так поставила. Освітлення, ти сам розумів, що освітлення це таке. Але все одно підійшли якось серйозно, ну там було видно, що прям, да. Так, це мені також дуже подобається. Мені саме цікаво про цю пісня, чи це буде, знаєш, просто така соціалка, це людина в природі, типу, це таке, чи щось буде саме глибше. Можливо, через те, що ми просто не чули її пісні, то важко сказати, але я розумію, що це буде лірика, там, не знаю, може переосмислення, якісь там цінностей, типу, природи, там, бла-бла-бла. Ну, цікаво. Але чи буде вона в шорт-листі, Влад, от, на твою думку? Чи дасть їй оце, саме просто пісня і вокал? Такий квиток, вибачаюсь, в шорт. Це залежить від слотів, які продюсери ставлять для себе, і, ну, Джамала, наприклад, тому що якщо там умовно є слот для діви з якоюсь потужною баладою, то, можливо, вона вже автоматично в шорт-листі. Бо ж ми ж розуміємо, що там серед всіх учасників шорт-листу, там є конкретно там декілька етно, декілька декілька там балад. Ну, і одне місце для решти, щоб народ вибрав. Тому це вже залежить від бачення саме продюсерів. Якщо там класна пісня і вона попадає в слот, то вірогідність, що вона буде в шорт-листі. Ну так, це правда. Але щодо діви, дивись, діва у нас Монфія підпадає під діву. Підпадає, як ти вже говориш, саме Марта Адамчук. Під діву хто у нас там ще може попасти? Валерія Форс, я не сказав би, що діва. Але, напевно, більше нікого такого немає. Ну от, бачиш, можуть одну умовну діву залишити в шорт-листі, одну так воно і буде. Щоб подивитись реакцію глядачів. Так, саме так. Я також так погоджуюся. Це буде той, знаєш, момент, коли є дві діви, які будуть, знаєте, битися за шорт-лист, і одна потрапить, а інша, ну, на жаль, пролетить. Але нам не вистачає діви, в нас давно не було діви. Але Джері Хейл. Ну, кстати, да. Це, тоді що? Тоді Джері Хейл просто відразу шорт на ці дві блоки. Бачиш. Ну, цікаво, кстати. Але мені, я ж кажу, дуже подобається, що між отакими класними поверненнями є також прекрасні ноунейми, ще раз повторюю, в бульбашці Європані. Тобто не загалом для України. У мене взагалі є питання. Де Христіна Старікова? Я не поняв. Це ми поговоримо, як закінчимо. І давай, і останній. Я сказав, що Марта останній. Ні, у нас ще останній, і це точно останній учасник. Привіт, друзі! Ми гурт «Щука Риба». Серед нас професійні фольклористи, які більшість життя займаються народною музикою та культурою. Пісня, яку ми представляємо, унікальна українським багатоголоссям, яке ми практикуємо багато років. В часи, коли багато українців повертаються до своєї ідентичності та коріння, народна музика стала великою частиною цього повернення. І наша пісня саме про це, про повернення до свого коріння, до свого дому. І ми віримо, що вона відгукнеться кожному. Отак от, «Щука Риба». Чесно, я коли дізнався, що вони будуть подавати трек, я був в захваті. Звичайно, я там не знаю, там не фанат там «Щуки Риби», але мені подобається саме те, я там послухав деякі їх треки, господи, прости. Мені подобається, що у них є класне оце багатоголосся, яке, знаєте, іноді
не в усіх гуртах багатоголосся гарно поєднується. А тут це саме момент, коли воно класно, знаєте, воно з'єднується, і оця виходить неперевершена суміш, тобто один такий неперевершений, скажімо так, вокал, який складається з декількох частин, який класно звучить. Звичайно, це фольклор, ну, Щука-Риба, я думаю, що ви знаєте, українці саме цей гурт, або принаймні чули про них, тому що вони навіть для мене, людина, яка виїхала з України вже, господи, прости, там 10,5 років, я все одно про них чув через TikTok, трішки там, чи якісь там новини, просто якісь там концерти. І мені подобається, що вони також, як Анка, загалом, фольклор змішують з сучасною музикою. Також у них класні аранжувальні частини, от аранжування у них саме в піснях класно, мені подобається. Ну і що, така автентика, знаєте, такі традиційні ніби мотиви, але на 2025 рік, тобто воно, знаєте, перекладається. Влад, що ти думаєш за Щуку-Рибу? Ну, я думаю, що взагалі мені подобається їхня музика. Я собі повідмічав декілька пісень, які я сьогодні вирішив. Я раніше їх чув, сьогодні вирішив прослухати. І, типу, ой, була в батечка дочка, офігенна пісня, наприклад. І справа в тому, що типу, жодним чином не принижуючи їхній досвід і взагалі те, чим вони займаються, бо це дуже круто. Просто дійсно, а чи треба нам вже вкотре щось таке? Радий за них. Хочу, щоб в них було більше прослуховувань. Якщо в них ціль саме на Євробачення, і вони з якоюсь класною піснею, welcome. Я не кажу, що якщо фольк, чи етно, чи там так далі, це все ні. Якщо класна пісня, все одно який жанр, вона просто класна. Тому якщо дійсно щось круте, ми дуже раді. От, все, що я можу сказати. Ну, я просто трошки вже втомився. Ми вже зараз закінчимо. Я думаю, глядачі також вже втомилися, 2 години, нам щось так довго сьогодні пішло. За Щуку я також сильно радий, але от мені також здається, що не знаю, чи у них буде настільки стильний трек, і знаєте, от саме це оця суміш, як я завжди кажу, Євробачення – це суміш всього. І наскільки оця суміш, знаєте, співпрацює так, щоб вони потрапили до шорт. Бо багато є фольку, багато, ніби такого ж фольк з сучасними мелодіями, воно класно звучить. І ніби вони відрізняються, і ніби у них і аранжування таке цікаве. Але чи воно, знаєте, так як ти вже сказав, залетить глядачу аж так? Ну, подивимось, тому що зараз вибирають же ж Суспільне і Джамала, хто там, вони вже вибрали 100% вже, хто в шорт прийде. Але було б цікаво, мені все одно було б цікаво подивитися уже зараз, який там трек, але дивлячись на цей шорт і, знаєш, оцих артистів, які популярні, не знаю, от їхні шанси трішечки падають, але мені було б цікаво подивитися саме, хто ж там буде. Я думаю, що як елемент шоу, по-любому когось із популярних артистів залишать в шорті, в лонгу, було б класно. щоб була, я не знаю, щоб про це говорили ще більше, тому не треба розраховувати, що умовно всі, кого ми перше такі, це точно шорт, це точно шорт. Так. Ой, ні, друзі, це Євробачення, з року в рік, одне і те саме. Ви реально думаєте, що цього року все буде спокійно і по маслу? Ні, буде умовний Хаят, або навіть Джері Хейл у лонгу, і ми всі офігіємо. Тому очікуємо. Так, це цікаво. І давай ще буквально 5 хвилин. Про тих, хто не прийшов, а мали бути. Меловін, давай почнемо відразу. Що думаєш з ним стається? Тому що коротко, хто не знає або хто не чув, подавався він на відбір. Пісню сьогодні я вже також виставив. До нас ще доєдналася Іра. З'явився час у неї. І дивіться, і було так, що пісня вже виставлена, ви її слухали. Не знаю, Влад, ти чув пісню, або Іра, ви чув? І як вам? Бо то, що я, якщо чесно, як його загалом взяли, для мене це такий Кіркоров 2.0, і це вроді би писала Іра мені, ні, може не Іра, вибачаюсь, це Марго. Вибачаюсь. І от воно мені, якщо чесно, взагалі, на нацвідбір, не тяне. І я вислав пісню іноземним єврофанам, і вони також сказали, що ні. Слухайте, там ви мене чуєте, так? Так. Іра вже перевдягнулася тут зараз. Я думаю, що після всього, що було в публічному просторі, комусь треба відпочити. Це точно.
Це І факт. знову я люблю слово саморефлексія, бо в нашому суспільстві деяким людям цього не вистачає. Ну, вже є як є, але знаєте, мені просто цікаво, що дивіться, він же ж був у лонгвесті. І моя думка така, що він дізнався раніше, що буде Джері, і просто злився. Тому що чому б йому було А я думаю, що може він і не був в лонг-листі, може це Ні, хайп. він не був. Джамала підтвердила, що він був. Просто Ну, його. там такі собі пісні, ребята. Ну, да, Там це же ж правда. це шоу, його, Я мабуть, зараз це шоу. провокую. Те, щоб його Те, що я роблю, запитали. це провокація. Я Ну жартую. так, за те, що він приніс би шоу. Ти ж не Якщо будуть всі нормальні, адекватні люди, це ж не буде шоу. Треба, щоб хтось був крінжовий, хтось срався зі всіма і проче, і проче. Ну, це факт. Але ж просто для мене дивно, що знаєте, наскільки був такий піар, і пісня вже ж пройшла до лиstu, а тут злився. Ну я думаю, просто що 100% до нього чекає інфа, що є Джері, яка йому може завадити знову перемогти. Та й ми всі цей. Я чесно, я така рада, що я не буду слухати оці розповіді про я ходив на кладовище, блін, і написав пісню про секс чи щось таке. В мене досі від цього. Да, я думаю, в цій історії то у нього хвороба, то Івасюк, то ще що, ну просто. Ти ще не дивишся шоу, ти все ще перетравлюєш, що він сказав тільки що. Так, це правда. Ну так, це реально це факт. Це факт. Хоча мені сподобалася стилізація, от як стиліст скажу, мені подобається стилізація, як він виглядає. Виглядав на тому шоу, взагалі така посова цікава була. Там. Ну, так, мене вона, на жаль, не дуже. І тепер ще така особистість, яка дивно, що не пройшла, це Христина Старикова. Влад, давай, віддаю тобі слово. Ні, я просто все, що я хотів, це сказати, де Христина Старикова. Ну, типу, що Ну, таке? я мені дуже дивно, чого вона не пройшла. Пісня, ти думаєш? Була Може, наскільки... може пісня, бо до голосу там питань нема. А Джамала по голосу вибирає. А чого ти думаєш, може вона не ти бачив список? Там давала. реально найсильніші і досвідченіші. Ну так. Ну, але Христина, дивіться, в неї також є досвід на Євробачення, вже з'їздила, все одно ж досвіду набиралася. В якому контексті? Ну, на Ще раз? сцені стояла. Ну, на сцені ж вона також була, вона пройшла всі оці, скажімо так... Всі репетиції, да. Ходи. Ну, типу, контекст дізналась вже хоч. В нас там є люди, які стандинами були на Євробаченні і співали пісню від початку до кінця. Ну, це також правда, але чесно, бо що всі ставили на неї, а тут дивно, що вона прилетіла. І тим паче з того, що я знаю, вона створила інстаграм-аккаунт, щоб вже пушити себе, не те піарити, але, на жаль, не вдалося. Ну, коротше, це там просто конкуренція доволі така. Хоча, якщо Христина Старикова і деякі, яких я не розумію персонажів, то теж тоді питання. Знову ж таки, може там ця diversity треба було зберегти якусь. І дуже багато було виконавець, а в нас люди, цей K-pop Demon Hunters, де ці всі 3 дівчата, які танцюють і співають, або 5. Ну, взагалі такого давно вже не було. Хоча ми теж, у нас теж були класні дівочі гурти, які класно танцювали. Де це все? Ми ж не можемо бути однією Марув, там, я не знаю. Ну, так. А дивіться, One Witch, яка також дуже приязна до Огая і загалом до спільноти Єврофани, також подавалася в цьому року. Якщо я не помиляюся, вона мені писала, що вона 2 треки вислала, чи там 3, я вже не пам'ятаю. Але також не вдалося. Дивіться, і знову ні. От думаю, чого їй не вистачає? Може, також команди не вистачає. Знаєш, була ця співачка, господи, Анастасія, забула її фамілію. От вона приходила, в неї, типу, наче було нормально щось пісні, але до кінця не було сформовано, хто вона, що вона, куди вона йде. А потім хоп, і вона стала колою. От. Розумію. А, наприклад, співачка Сова також подавалася. Мені взагалі, я не пам'ятаю, мені це все, знаєте, типу, загальне щось.
Ну, для мене теж, якщо чесно, вона ото колись там ото пробувалася на відборі, тоді не вийшло, потім взагалі зникла, для мене принаймні, зникла з інфопростору і знову повернулася недавно, також там тіктоки вона робила, і тут вона заявила, що подається на відбір. Цікаво. Але також того, що знаю, що її люди звали, кликали, щоб типу, спробуй. Ну, але... Така подивилася, так, Джері Хейл, там, вона така, та ну не. Нерви, коротше, час, пісні нема сильної, що я буду взагалі. Дивіться, ще подобалася Абіє Вікторія Ніро. Дивно, що вони не пройшли. Абіє, що ви думаєте за Абіє саме? Вона була не дуже сильна на відборі по... Друзі, я просто махаю рукою вже 10 хвилин, мені треба йти, було 10 хвилин тому, дякую вам. Добре. Тому я не уходжу, бо, ребята, голосуємо 13 грудня. Радий був вас бачити, все. Дякую тобі, що доєднався. Коротше, кажу думку, вона була слабка по голосуванню глядачів. Це було, звісно, дуже сумно. Угу. А за Вікторію Ніро ти щось знаєш взагалі? Так, мені подобається, вона як персонаж такий цікавий і просто, знову ж таки, дуже сильний список. Тим персонажів, які я не знаю, там Так. І... Ну, це правда, дуже сильний. Ну, я свою погоджуюсь. Є. Розумієш, що ти конкуруєш з тим самим, з тою самою аудиторією, так? Бо це досвідчені люди, які обирають артистів, скажуть, окей, нащо ми будемо пропускати артиста через це розчарування, тому що він недоотримав голоси, тому що він боровся за ту саму аудиторію, так? Ну так, це правда. Наша провина, що ми його обрали сюди, і він не зміг обрати голоси цієї самої аудиторії. Так, це правда. Знаєш, що також ще подавалася Юлія Лущинська. Знаєте, своїм треком. Боже, як вона заспівалась? Я українка, як нагадайте, друзі, хто пам'ятає. Оця пісня, мем. Чи козачка, чи українка. Боже, я забув. Якщо хтось напише в коментарях, буду дуже вдячний вам. Яка там також написав, що я там. Я танцюю гопака. Боже, дякую, Марко. Господи, я думаю, що українка щось там... Бачиш, на поверхні лежало. Ти або Да, саме так. Яка там сказала, що я там створю лірику, щось типу такого. А, на жаль, не вийшло. Також, знаєте, чи ти чула колись про Гелю Зозулю? Така ж зараз співачка така популярна стає в Україні. Слухай, і тут люди, я пішла на моменті, де мені розповідали, який популярний Окс, і купа мільйон переглядів, і я така, no idea, хто це? Мені соромно, я не знаю. Я піду зараз і буду слухати ці всі виконавці, пройдуть вони, не пройдуть, бо я ж розумію, ми потім будемо обирати, хто буде цим джокером, хто прийде до фіналу. Хотілося б познайомитися. Але інших я, мабуть, не знаю, я не можу. Мені треба було Анку залишити. Вона більше з людьми тусить там. Хто? Ми сподіваємося, Анка подасться в наступному році. Добре, з того, що я бачу списку, який подавалися більш таких, скажімо так, супервідомих або таких цікавих, що можна говорити, немає. Так як ми вже говорили, що це реально був супер класний топ-15. Типу артистів Джамала вибрала, на мою думку, сильних. Тобто роль Джамали в цьому році була використана, як на мене, на максимум. Тобто я дуже щасливий, що вона була музичною, вона є музичною продюсеркою, і вона свій тест для єврофанів склала на відмінно, як на мою думку. Іра, що ти думаєш? Мені подобався, як працював, нагадай, який грав. А хто? Я не почув ще раз. Мені подобалося, мені сподобалося, як вона відпрацювала. Тіна Кароль мені абсолютно не зайшла в цьому контексті. І Штуров. Так, він мені сподобався. Мені з ним співпадають на смаки. Так, Штуров класні пісні також підбирав. Я реально за ним сумую, тому що він конкретно по піснях вибирав. А Джамала все ж таки схиляється до вокальної частини дуже сильно. Ну, і це вагомий взагалі фактор, тому що тобі доведеться чисто співати
9 разів так точно на всіх репетиціях, на всіх фемелі-шоу, і кожного разу повинен бути ідеальним, інакше хтось запостить бе. Ось. Навіть якщо в тебе є якісь манера виконання, єврофани абсолютно не розбираються. Вони такі, ой, погано заспівав, вони не будуть розуміти, що це якась манера виконання. От, і ти тоді повинен бути ідеальним взагалі весь час. Тому вокал важлива частина. Ти зможеш просто заспівати класну пісню Kiss Bang Bang або whatever, і не прийти нікуди. Це правда. Дивися, питання, Іра, може Шуру буде в журі? Ти була б рада, якби Шуру був в журі? Так. Саме людина, знаєш, яка відбирала колись пісні, була музичним продюсером, а тут тепер могла б дати нормальні, адекватні коментарі, розкласти, наприклад, знаєш, з досвідом тих, що ти вже вибираєш, а це реально також важко послухати 500 пісень, ну це я вже образно говорю, 500 пісень послухати. Є релевантний досвід, він потрібен в журі. Так. Давайте. Мені було б цікаво подивитися саме, знаєш, як би себе в журі проявив би додатково. Так. Я не розумію, на що там роблять всякі люди, типу, без обмежень, там ще щось. Давайте все ж таки людьми дотичними до створення шоу, до створення, до Євробачення. Я хочу, щоб люди підійшли і проголосували за Томільченка. Бо людина досвідчена, Cirque du Soleil і взагалі всі наші круті постанови. Нам треба. От. Це правда, це правда. І, взагалі щось відбудеться, якесь сонце осяє, і в журі буде Таня Муїньо. Оце була б бомба, але такого, я думаю, не буде. Вона в Одесі, до речі. Подзвоніть їй, вона в Одесі. Дивіться, за Данилка. От пишуть, Данилко в журі треба, хоча я дуже сподіваюся. Більше ми не побачимо, бо дуже багато було в публічному просторі. Зараз це Так, я також так думаю. знаєте, як лікування, типу, чи перевищує його цінність то, що було в просторі. Ні, не перевищує. Так. Цінність вже багато людей досвідчених. Він і сам не хоче, і я думаю, що може і не варто зараз просто, знаєте, цього робити. Іра, а мене таке питання. А якби в журі засіла б Руслана? Яка твоя думка? Руслана, до речі, якщо дивитися, то Руслана має дуже добрий нюх. Я розумію, що зараз там багато хто, от вона зараз космонавтка там і не дуже адекватно там щось розповідає. Вона все одно наше надбання. Може донести щось корисне. Дивись, вона Джамалу тоді підтримала. Вона реально за неї прямо виборювали її. Так. Єдине, що можу спрацювати, наскільки давно цей досвід був. Просто її досвід єдине, що мене лякає саме. нерелевантний. Тому що 2 останніх Євробачення дуже сильно, знаєш, була декада. У нас були якісь вже переможці і топи, які ми могли якось перед цей. А зараз, іначе ми відкриваємо щось нове. От ця Alpha Generation, і це інше мислення, реально. Golden в топі, ці K-pop Demon Hunters в топі. Це інший абсолютно зараз сенс і інша аудиторія. Так, якщо вони розуміння, от це було цікаво саме. Нуль. Але мені подобається те, що... Нуль відтримала Швейцарія за дуже класну пісню. Так, я також був здивований, що саме 0. Але мені подобається, що ось написав Женя, що Руслана знає, які пісні батлові, а які ні. Це, кстати, поєднується з тим, що ми говорили, що типу, от вона має нюх на оцей особливий. Це найвагоміший фактор, про який я говорю, це те, що вона от реально знає. І тоді, як вона виборювала конкретно за... Що я не знаю, якби Helpless, ця пісня не одна із найсильніших хардкісу, перемогла би цього, господи, Русню, як воно? Господи, забанять.
Я навіть не хочу називати це прізвище, хоча я знаю. Я забула, I'm sorry. Коротше, просто всі тоді на нього дрочили, да? І було дуже важко. Тут треба було протипоставити щирість до комерції. І багато людей реально, їм вже шведський цей overproduced stuff надоїв, і багато людей от реально обрали Джамали за щирість. І дякувати Богу. Так, Да, це правда. Helpless би не змогла протипоставити. Я також думаю, що, на жаль, Хардкіс би тоді не аж так би стрельнули. Звичайно, стрельнули, щоб саме, знаєте, просто для себе як піар, але не для конкурсу такого, знаєте, щоб перемогти. Так, ти бачиш, що там була сильна рок-вокалістка тоді від кого забула. Щось було теж. І Австралія була дуже добра тоді того року. Ні, я маю на увазі рок, що така присутність. Року? Ну, Австралія була класна вокалістка, але якщо ми чесно скажемо, то пісня, то реально людина зробила пісню. Кому завгодно ця пісня, вона б так не сильно не звучала. Ну, можливо, так, це правда. Ну, добре, будемо вже поволі закінчувати, бо також 2 години триває наш етер. Загалом, Іра, давай так. Лонг-лист. Чи, як ми вже прообговорювали, кого б ти могла б дати 9 таку, саме за твоєю, просто за твоєю думкою, кого б ти закинула б в шорт? Не дивлячись, що пісень немає. Саме за ім'я, персоналіті, саме за, не знаю, харизму, просто за твоєю думкою. Ну, давай же ми Джері Хейл туди і От дивися, Іра написала тобі Грузія 2016 року пишуть. Yes. Дякую, Марго. Коротше, ми вставляємо Джері Хейл і Монокейт, зразу, щоб слоняку рожеву прибираємо. Це в нас лишається 7, та? Тут Хаят цікавий, я думаю, що він буде, тому що він дуже сильний, комплексно. Ми не такі, ой, сильні вокалісти, seriously, тут всі такі сильні вокалісти. От цікаво, я думаю, що Хаят буде, я думаю, що Щука-Риба буде. От, мені здається, що хтось з цікавих, оця Лелека, мені здається, цікава, і Монфія, між Анстей і Монфія, от хтось з них. Далі я просто багато кого не знаю, от реально. Не можу сказати. Каріотайп, скоріш за все, буде, бо я не бачу їм реально конкуренцію, хто ще в такому жанрі тут. Ну, це цікаво, кстати, так, я з тобою погоджуюсь. А далі тут, знаєш, ми набираємо Валерія Форс, Марта Адамчук. Марта Адамчук, та сильна вокалістка. От, що? Окс популярний, так? Пежі молоді. Я просто багато кого не знаю, тому важко щось сказати. Бо молоді, ну, на мою думку, якщо я Джамала, типу, вони не проходять, тому що там вокал не витягне їх саму пісню, яка буде такіше за ту нашу, чим їм мучитися. От. А з іншого боку, вони вже цікаві, вони зацікавили багато аудиторію, там у них реально популярно. Ну, це правда. Ну, моя 9 поки без пісень, скажімо так, то я б взяв би, Джері Хейл, Хаят, Лауд, Молоді, Монфія, Монокейт, і в мене ще залишається 3 місця. Щука-Риба. The Aliens. Хто? The Aliens. Це оце саме там, де Олена Усенко. А я не знаю. Олена Усенко? Так. Не знаю, от чогось мені кажеться, що Валерія Форсе, тому що саме через той опис її пісні, от мені, Я все пропустила, що там за опис пісні? Валерія Форсе, вона описувала свою пісню там якщо я ще швидко знайду і тобі прочитаю. Секунду. Коротше, пісня про жіночність, силу та поєднання сучасного українського вибухового попу з реп-елементами та фольк-елементами. От воно мені Паш нагадує. Типу, знаєш, поєднання всього, але от мені саме цікаво, що воно поєднується все і чи воно поєднається. І саме тому я даю їй, скажімо так, своє місце. Додай туди каріотайп,
Бо я думаю, що знаєш що, вони зроблять наступним чином. Вони такі, ну, за каріотайп, типу, і інших там нішевих артистів народ не проголосує, якщо їх виставить на Джокера. Тому треба їх Ну, це взяти, правда. щоб От у мене, знаєш, здається, одне місце, і я його думаю, це між, не знаю, можливо, між Щука-Риба і оце каріотайп, а можливо, ще й Я думаю, Мати? що і те буде, а от сильні вокалістки з жіночими піснями будуть на відборі для людей. От. Угу. Ну і ж з 9 місцем це в мене проблема. Ну, не знаю. Боже, я про Хаята? Ні, чи я Хаята назвав? Я то назвав, я Луда не назвала, моя любімка не може, всі удачі, навіть не згадала. Блін, ну не знаю. Ладно, з 9 місцем ще треба буде подумати, якщо чесно. Але, ну, сильний. Чесно, мені дуже подобається цей лонглист, і буде цікаво, кого вони виберуть в шорт. Ну, добре, друзі. І Манфія, слухай, дуже цікаві для тебе саме. Ну, я думаю, що от Матфія це буде така, знаєш, така, типу, діва. От її візьмуть саме за оце. Ну, чи я не прогадаю, подивимося. У нас буде повне меню дів. Так. Це правда, це правда. Добре, дорогі друзі. Супер. Будемо вже закінчувати. Щиро вам був вдячний за те, що нас дивилися вже майже 2,5 години. У нас було відключення, деякі поверталися, потім зникали, ще раз поверталися. Чекаємо вже, хто потрапить до шорт-листу. Ще раз вам нагадаю дати, які у нас будуть. Вибачаюсь, дат немає, тому що у нас цього року відбір йде своїми датами. Чекаємо тоді, коли Джамали спільно повідомлять, коли буде шорт-лист, тому що поки що збилися з графіку, який був спочатку поставлений. Світло є чи нема? Так, на жаль, воно може і через це також. Ну і будемо, хто нам буде, що в листі, дорогі друзі. Дякуємо, що ви дивилися нас. Зі мною були так. Анка, якої вже немає. Тобто співачка і фіналістка на 2024. Влад Семенченко, якого також вже немає, але в хорошому сенсі цього слова. І, звичайно ж, Іра, яка до нас також доєдналася при самому кінці. І дякую за це, тому що ми поговорили не тільки учасників, а також ще поговорили про журі. Якщо ви не тільки зараз доєдналися якимсь випадком, ну то можете передивитися. Ми говорили не тільки про лонг-лист, а також обговорили з Ірою швидко, хто може бути в журі, кого варто, кого не варто брати, і це також цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви хотіли побачити в шорт-листі, саме без пісень, просто за вашою думкою. Я прочитаю все. Ну і ви поставте, будь ласка, цьому відео лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночки. З вами був Евроденсік і мої любі гості. І до наступних зустрічей. Па-па! Гості.